107 FM. Аудіокнига «126 цікавих історій» про Станіславів, Станіслав та Івано-Франківськ – це перше видання в аудіоформаті про різноманітні цікаві події нашого славного міста. Вона була створена нашими спільними зусиллями з телерадіокомпанією «Вежа». Сподіваюсь, аудіокнига стане ще одним доступним способом для вивчення історії Івано-Франківська, як школярам, так і студентам. Також вона точно буде цікава краєзнавцям, історикам та просто тим, хто любить своє рідне місто. З любов'ю до Івано-Франківська, Руслан Марцінків. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Коли засновано Івано-Франківськ? Коли ж засновано Івано-Франківськ? До сьогоднішнього дня так і немає жодної єдиної конкретної думки. 7 травня 1662 року Станіславів одержує статус міста. У документі підкреслювалося, що місто засновано там, де було Заболоття, тобто на місці стародавнього українського села. Заболоття виникло, до речі, у 1437 році. Крім цієї традиційної версії, про дату заснування теперішнього обласного центру маємо і інші. Відтак, в енциклопедії «Огуальна Вєздилюкзей» пишеться, цитую, «Первісне село Заболоття від 1654 року – місто, назване від імені власника Станіслава Ревери Потоцького». Кінець цитати. Такої ж думки дотримався, до речі, наш земляк, пан Заклинський, у своїй «Географії Руси». З цих висновків можна сказати, що у 1654 році, тобто на 8 років раніше офіційної дати, було засноване місто Станіславів, одержавши свою назву від імені свого нового власника Станіслава Ревери Потоцького, а не внука, який, очевидно, народився ще у 1660 році. Ще одна дата заснування Станіславова. Існує ще одна дата заснування Станіславова, тобто ще одна версія про його засновника. У 1667 році помер Станіслав Потоцький, передавши свої маєтки на покутті синові Енджію, тобто Андрієві, київському воєводі. Він, цитую, «столицю і фортецю покуття від імені свого старшого сина Станіслава, який був убитий під Відним 1683 року, назвав Станіславовим». Але у документі від 8 травня 62 року «допомогою Бога на дідичній моїй землі, там, де село Заболоття було, місто з назвою Станіславів». Задумав, власним коштом фортифікував він, зміцнив валами, обклав мурами і замкнув добрими брамами. Кінець цитати. Як бачимо, історія заснування теперішнього Івано-Франківська приховує в собі багато таємниць. Це перш за все пояснюється тим, що українські історики не завдали собі праці, щоб вивчити наші багатющі архіви, а пішли слідами польських дослідників. Офіційна версія. Хоча і серед них, як бачимо, не було єдиної жодної думки про дату і засновника нашого міста. Звідси і думка про Андрія Потоцького як засновника Станіславова, названого так на честь його сина Станіслава, а за іншою версією – батька. Така традиція була потрібна польським історикам тільки для того, щоб і в цьому випадку показати місію польської шляхти на українських землях, а разом з тим підняти престиж роду Потоцьких, який криваво записався в історію українського народу і народної творчості. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Вулиця В'ячеслава Чорновола. У другій половині 19 століття на мапі теперішнього Івано-Франківська з'являється ще одна вулиця, яка згодом стає однією з фешенебельних магістралей міста. Австрійсько-польські власті назвали її іменем пана Глуховського, намісника Галичини, який проводив угодовську політику польської шляхти із австрійським цісарем. За Зунер вона носила горде ім'я гетьмана Богдана Хмельницького. У міжвоєнний період польські окупанти знову повернули їй назву Глуховського, а після Другої світової війни вона стала називатися вулицею Пушкіна. Уже тільки ці історії, назв однієї з вулиць Івано-Франківська, мов у краплині роси, відбита сумна історія і нашого міста, і взагалі українського народу. У 1940-му у будинку номер 1 була відкрита обласна бібліотека імені Івана Франка, що містилася до 1 червня 83-го року, коли її перенесли на вулицю Василіянок. І на будинку номер 9 таблиця повідомляє, що тут розташована гарнізонна комендатура. І ніщо не нагадує,
що цей двоповерховий будинок до 1939 року виконував гуманнішу роль. Його споруджено в 1878-му, і з цього часу тут містилася бурса Святого Миколая, де діти бідних батьків, особливо селян, мали безплатно або за мінімальну плату дах над головою, харчі і допомогу у навчанні. Вулиця Гетьмана Мазепи. Спочатку ця вулиця була звичайною дорогою, яка починалася відразу після Тисменницької брами, тепер це у районі центрального корпусу медінституту. І вела через Діброву, тобто дубовий ліс, рештки якого це парк імені Тараса Шевченка. Там Городчани вона йшла і далі. А з другої половини 19 століття до 1918 року, а також у міжвоєнний період, вона називалася Казимирівською, тобто на честь польського короля Казимира III Великого, який у 1349 році насильно захопив Галицьку землю. Як і інші вулиці, Івано-Франківська вулиця Гетьмана Мазепи – це своєрідний музей архітектури, в якому відбиті різні стилі і школи від сецесії початку 20-го століття до залізобетонних коробок нашого часу. Так, у 1910 році споруджені будинки 24, номер 3, 11 і 34. А ось саме будинок 36 – не тільки зразок архітектури початку 20-го століття, він споруджений у 1910 році. Це пам'ятка нашої історичної трагедії. У ньому до 1954-го містився штаб НКВС по боротьбі з бандерівцями. У підвалах нього не одного учасника національно-визвольної боротьби УПА, а часто і зовсім невинного, замучили, застосовуючи вишукані тортури до смерті, а інших відправили у сталінські концтабори. Про жахіття, через які перейшов тоді підлітком у 1945 році, Василь Гаргат розповів у спогадах «Голос душі повстанців». Вулиця Гетьмана Мазепи, частина друга. Цікава архітектурна пам'ятка – будинок під номером 14. У 1867 році у ратуші відкрили ощадну касу, яка була органічною частиною міської. У 1881-му ощадкаса стала самостійною одиницею, а наступного року її правління вирішило побудувати власний будинок. Згодом був оголошений конкурс на найкращий проект забудови, в якому взяли участь відомі архітектори. Першу премію здобув краківський архітектор пан Меус, однак будинок спорудили за проектор його земляка пана Кнауса. У 1896 році від вулиці Рогузько, тепер це вулиця Пилипа Орлика, добудували ще одне крило. Таким чином споруда набула сучасного вигляду. Отож, на фронтоні будинку можна побачити дві алегоричні фігури. Це праця, жінка зі щитом і бджілка, і друга під назвою Ощадливість, роботи польського скульптора пана Дикаса. У 1910 році провели реконструкцію внутрішніх приміщень. Мармурові колони і стіни надають головному залові на першому поверсі та сходовій клітці ощадкаси урочистості, величі і солідності. А ось наступного року художник пан Ляховський оформив зал засідань на другому поверсі картинами, доля яких і до сьогодні невідома. Вулиця Драгоманова. Вулиця Драгоманова. Вона знаходиться поруч вулиці Михайла Грушевського. До речі, так вулицю Драгоманова назвали 10 грудня 1991 року, що засвідчує відкрита того дня меморіальна таблиця роботи Топоркової. На ній викарбувані наступні слова. Цитую. Вулицю названо на честь видатного українського історика, літературознавця, філософа, громадського культурного діяча Михайла Драгоманова, життя і наука, діяльність якого були пов'язані з Прикарпаттям. До цього часу вона носила прізвище Белінської, який у своїх працях просто поплюжив творчість Тараса Шевченка та інших українських письменників. Вулиця Івана Франка. У другій половині 19 століття вона називалася Малою Заболотівською, пізніше Камінського, з часом за часів Зумер Могильницького вона була, ну і пізніше знову Камінського, післявоєнні роки ще мала назву Сталінської Конституції. І вже нарешті, з кінця липня 1956 року, вона урочисто назвалася Івана Франка. У 1978-му тут споруджено погруддя великого письменника, роботи скульптора пана Болюка. На вулиці Івана Франка розташовані три школи. З 1 вересня 92-го – середні
школі номер 2 відкрилася українська гімназія номер 1. У середній школі номер 3 – у російській. З вересня 1908 року містився польський приватний жіночий ліцей сестер Уршулянок. А навпроти ще одна середня школа номер 5, про яку я розповім трішки детальніше. Це школа з поглибленим вивченням німецької мови сьогодні, але не завжди тут виховували нашу молодь. Бо у 1939-41 роках тут діяло управління НКВС, яке за 2 роки перетворило золотий вересень на червоний. Тобто на 2 роки терору і страху. Після втечі НКВДистів мешканці міста з жахом побачили таку масу в страшний спосіб закатованих людей. 2 трупи молодих хлопців мали попалені п'яти і на спині вирізані 3 зуби. Що й досі старше покоління з жахом розповідає про все побачене. Тут було вбито професора української гімназії пана Пашницького. У післявоєнний період тут розмістилася міліція, а вже з 60-х років названа ще раз школа – середня школа номер 5. Цікаві факти про рідне місто. FM. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Традиції будівництва ратуші. За дану європейською міською традицією, у містах, які мали магдебурзьке право, головною спорудою міста була ратуша. З обов'язковою високою вежею, що мала бути не тільки своєрідною окрасою міста, але й сторожовою вишкою, найвищим пунктом міста-фортеці, з якого велися постійні спостереження. Чи не наближається, буде ворог до міста, або чи не вибухнула у місті пожежа. А в самій ратуші містилися магістрат, тобто міська рада, суд і крамниці. Тому не дивно, що відразу ж після того, як Станіславів одержав магдебурзьке право, почалося будівництво ратуші посеред ринку. Перший її опис залишив нам Уіліріх фон Вердум, який у січні 1672 року побував у нашому місті. Німецький мандрівник так описав її у своєму щоденнику. Цитую. Ратуша стоїть посеред великого 4-кутного ринку, збудована у вигляді вежі з різними заглибленнями частково з дерева, а частково з каменю. Перші перебудови ратуші. У 1665 та 1676 роках двічі турецька армія облягала місто. Але жодного разу їй не вдалося здобути Станиславівської фортеці, адже з ратуші успішно вели спостереження за переміщенням ворожих військ. Не виключено, що саме із стратегічних міркувань магнат Потоцький вирішив перебудувати ратушу, зробити її вищою, а одночасно красивішою. Він доручив своєму придворному архітекторові Карло Беноє реконструювати її. Італійський архітектор перебудував її в стилі пізнього Ренесансу. А після завершення перебудови у 1695 році вона мала вигляд 9-поверхової круглої вежі на кам'яній основі. На 5-му поверсі розміщувався міський годинник, що навіть після пізніх перебудов зберігся і до нашого часу. Одночасно під ратушею були споруджені підвальні приміщення, що сполучалися з численними підземними ходами. І, до речі, кажуть, старожили кажуть, мали виходи далеко поза межами не тільки тогочасного міста-фортеці, але навіть і сучасного. Підвальні приміщення мали і військове значення. Служили як тимчасове місце перебування найнебезпечніших, звичайно, з точки зору власників фортеці, злочинців. Історії змін ратуші. Сучасна ратуша збудована на тому самому місці, де стояла колись. І на взірець попередньої у 1871 році збудована. Первісний будинок з дерева згорів ще у 1868-му. Він був набагато красивіший від сучасного. Збудував його Юзеф Потоцький у 1695 році. Кругла башта на 9 поверхів стояла на кам'яній підставі у формі третини хреста, тобто гербі Потоцьких. На 5-му поверсі був розміщений годинник. На самому верху купола піднімалася статуя святого Михайла, патрона Червоної Русі. Австріяки зняли його у 1825 році, ту прикрасу, і помістили свого орла. Під самою галереєю з південної сторони був розміщений бляшаний жит, який тримав хліб гігантських розмірів, щоб пригадувати потомкам значення хліба, що продавався тоді у нашому місті по грошу. Площа Ринок.
Ратуша завжди стояла серед квадратової площі, що, звичайно, звалася ринком, бо тут традиційно відбувалися базари. Кожна сторона ринку була щільно забудована будинками, що, як правило, не могли бути вищими двох, а пізніше трьох поверхів і не ширшими 3-4 вікон. Цього вимагала традиція містобудування за магдебурзьким правом, що, очевидно, була продиктована оборонними міркуваннями. Приблизно знаємо розміри площі нашого ринку. 15 січня 1905 року кур'єр Станиславівський подав до відома своїх читачів, що ринок має площу понад 10 тисяч квадратних метрів. Якщо від неї відняти площу ратуші, то залишається більше 8 тисяч квадратних метрів. На цій площі може розміститися близько 35 тисяч чоловік. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Місто Галич. Пам'ятки давніх часів у Станіславівському повіті. Отож, величезна пам'ятка – місто Галич. Стародавній Галич, до речі, лежав не в тому місці, де теперішній, а між ріками Лінниця і Луква. До 1241 року він був столицею руських князів. За польських часів був міським староством і головним містом Галицької землі. І саме від Галича по розподілі Польщі ціла частина загарбаної Австрією Малопольщі отримала назву Галіції. В колишньому Галичі були численні храми і монаші об'єднання обох обрядів. Це монастир домініканів у селі Хоросткові, який раніше належав до Галича. Там же монастир францисканів, фундатором якого був Болеслав Стидливий з 1238 року. За часів Йосифа II його знесено, а монастирський будинок замінено на ратушу. Дотепер під Галичем існує монастир францисканів, закладений у 1598 році в осаді Святому Станіславі. Це поблизу князівської резиденції є двірська церква Святого Спаса, з якої на сьогодні проглядають тільки фундамента. Ну і дотепер у Галичі збереглися ще рештки давніх землянських валів і руїни давнього замку, що походять з 12 століття, а також церква Рождества Христового і руїни замку на Замковій горі. Датовані вони 1620 роком. Село Боднарів. Пам'ятне воно поразкою татар у 1442 році, ще за часів панування польського короля Володислава Варненчика Владики, а також перемогою над татарами, яку здобули у 1624 році в Боднарівському лісі Станіславом Конецьпольським. Село Деліїв. Це одне з найстаріших польських поселень у повіті. Власник цього села Ян Роля фундував тут у 1401 році римсько-католицьку парафію, яка пізніше перенесена до Маріамполя. Село Єзупіль. Це ще одна пам'ятка давніх часів у Станиславівському повіті. Він розташований там, де впадає Бистриця Дністра, і давно ще був званий Чешибісами. Саме у 17 столітті він був значним містом і мав кам'яний оборонний замок. У 16 столітті, до речі, там стояв тільки дерев'яний замок, збудований Яковом Потоцьким, який був фундатором монастиря і костелу домініканів у 1598 році. Значно він був ще розбудований Миколою Потоцьким з часом, де, до речі, і спочивають його останки. Село Маріямпіль. Ще одна пам'ятка Станиславівського повіту – це є поселення Маріямпіль. Давня його назва – Чортопіль. До сьогодні збереглися руїни чудового замку, який там знаходиться – замок Яблоновський. На замковому подвір'ї є криниця незміряної глибини, про яку ходить легенда, нібито що її вимурували татарські бранці. Окрім того, там є підземелья, які нібито провадять аж до Золотого потоку попід корито Дністра. Але цей факт, звісно, недосліджений. Раніше у Маріямполі був монастир капуцинів, зафундований князем Яном Яблоновським, братславським воєводою, і знесений на початку 19 століття. Також дотепер існує там костел Шариток, фундований княгиною Терезою Яблоновською у 1746 році, який утримує інтернат для дівчат. Село Тустань.
І ще одна пам'ятка станіславівського повіту колишніх часів – це село Тустань. Первісна назва його була Хоростків, і було воно містечком, закладене Єроніном Синявським біля 1578 року. Мало навіть воно магдебурзьке право, надане Стефаном Баторієм. Наслідок двократного нападу татарів і козацьких воїн місто підупало і змінилося на звичайне село. Село Черніїв. Під Чернігівом зазнав поразки Болеслав Кривоустий ще у 1121 році під час свого походу на Червону Русь, метою якого була підтримка Ярослава Володимирського, внука Ярослава І Мудрого. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Перше радіомовлення. Перші радіостанції почали працювати у Сполучених Штатах Америки, трапилося це у 1920 році. А коли це трапилось у Станиславові, майже нікому не відомо. З радіомовленням мешканці Станиславова почали знайомитися 1925 року. На той час були збудовані передавальні радіостанції у Варшаві та Львові. Заможніші містяни купують перші радіоприймачі, що підлягають реєстрації і щомісяця оплачують абонемент на державній пошті. Від початку 1928 року у міській газеті «Кур'єр Станиславовський» з'являється програма передач під назвою «Радіокуток». На перших порах у програмах радіостанцій домінують інформаційні передачі і інструментальна музика, звичайно. На радіо тих років практикували проведення днів різних воєводств. Зокрема, дні Станіславівського воєводства відзначали на Варшавському радіо у вересні 1933 року, коли вшановували 250-річчя перемоги над турками у битві під Віднем, де відзначилися вихідці з родини Потоцьких, тобто власників міста. 1939 рік. Польська влада ухвалює рішення, аби побудувати радіостанцію у Станиславові. Але через майбутні катаклізми це рішення залишається на папері. Перший авіаполіт у Станиславові. Уперше на літаку з двигуном внутрішнього згорання піднялися у повітря у 1903 році брати Райт у Сполучених Штатах Америки. А коли це трапилося у Станиславові, мало хто знає. Знайомство станиславівців з авіацією сталося недільного вечора 21 липня 1912 року. Демонстраційний політ на літаку «Моран» здійснив молодий польський граф Міхал Скіпіо дель Кампо. Думка побудувати литовище в тодішньому Станиславові виникла 1926 року. На той час у Польщі створилася громадська організація під назвою «Ліга протиповітряної оборони», яка активно підтримала ідею побудови литовища у Станиславові. При виборі місця під литовище перемогло урочище під назвою «Діброва». Однак жодного дерева, до речі, там уже не було. Під час заснування міста там справді був дубовий гай, але вже до середини 19 століття людська діяльність перетворила його на пасовисько. Починаючи від 1934 року, проводили роботи розпланування, дренування, оранки, сівби і так далі. І усі ці роботи обійшли у 400 тисяч злотих. 25 квітня 1937 року на литовище прилетіло 11 навчальних літаків. І цю дату можемо вважати днем народження Станиславівського аеропорту. До речі, тоді журнал «Молодий краєзнавець» писав: наявність власного литовища наближає Станиславів до найбільших центрів Польщі і Європи, що у культурному господарському житті міста дуже значуще. Кінець цитати. Важко не погодитися з цими словами. Перший кіносеанс у Станиславові. Перший кіносеанс провели брати Люм'єр у Парижі 1896 року. Про це багато хто знає. Однак мало хто знає, що перший кіносеанс у Станиславові провів у травні 1897 року відомий у місті організатор усіляких видовищ пан Малиновський. Кіноапарат рекламували як найновіший винахід Едісона у царині блискавичної фотографії. Демонстрували види Парижа та Лондона, жанрову сценку «Діти, що граються». Відбувся цей сеанс на другому поверсі у кам'яниці
вулиці Данкевича. Сьогодні це вулиця Гетьмана Мазепи, 6. До створення стаціонарних кінотеатрів було ще далеко. А перші кінотеатри були мандрівними і мали назву електричних театрів. Таким був театр пана Оесера, який від 1903 року приїжджав до міста і давав сеанси в театральній залі. Сьогодні це у філармонії. Стаціонарні кінотеатри під назвою «Уранія» у Станиславові був створений в 1908 році і містився по вулиці Камінської. Сьогодні це по вулиці Івана Франка. А у 1909-му перенесений до будинку по вулиці Незалежності, 10. Ну і на завершення скажу, що розібраний він був у 1993 році. Перші автомобілі Станіславова. Усім відомо, що автомобіль винайдений Бенцом і Даймлером у Німеччині 1886 року. Але мало кому відомо, що на вулицях міста Станиславова автомобілі з'явилися у перші роки 20-го століття. За спогадами старожилів, першими власниками авто були поміщені граф пан Дзедушинський, фабриканти Ліберман і Маргошес. Перша згадка про таксі у місті належить до травня 1912 року. Тоді місцевому підприємцеві Сівінському магістрат надав концесію на відкриття двох маршрутів для легкових таксі. Пан Сівінський поширював послуги і надалі. І наступного 1913 року вже існували таксі денне і нічне на третину вище. Машини перевозили трьох пасажирів. Розрахунок уже тоді здійснювали за таксометром. До речі, таксі можна було замовити телефоном, номер якого легко запам'ятовувався. Це 1-2-3. До створення бензоколонок було ще далеко. Тому бензин купували, де б ви думали, в аптеках. У квітні 1914 року і Рада міста обзавелася автомобілем. Це було вантажне авто. У 1925-му вже за польських часів перший кілометр проїзду на таксі коштував 1 злотий. Кожні наступні 250 метрів – 20 грош. Проїзд, приміром, від готелю «Уніон» – сьогодні це бізнес-центр Київ – до вокзалу коштував 1 злотий – 40 грош. Міська влада вважала, що самоходи їздять занадто швидко, тому впроваджувала обмеження. І у 1925 році по Липовій вулиці, тобто сьогодні по Шевченка і по Чорновола, можна було рухатися зі швидкістю не вище 6 кілометрів за годину. Ну і на початок 1934 року в Станиславівському воєводстві було всього 150 легкових машин. Цікаві факти про рідне місто. FM. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Знищена каплиця редемптористів. Знищена каплиця монастиря Редемптористів – це ще одна цікава сторінка релігійної історії Івано-Франківська – українсько-бельгійських взаємин. Отож, у 1913 році митрополит Шептицький повертається з Євхаристійного конгресу Монреалі у Канаді. Зупиняється у Бельгії, де домовилися з настоятелем бельгійської провінції чину Найсвятішого Збавителя про утворення на Західній Україні східної вітки їхнього згромадження. Редемптористи радо погоджуються цією пропозицією і вже восени 1913 року прибувають до нашого міста Івано-Франківська. Їм довелося перебороти багато труднощів, хочу сказати, не було відповідного приміщення, треба було вивчити українську мову, обряди греко-католицької церкви. Спочатку редемптористи проживали у духовній семінарії на вулиці Липові, тобто на Шевченка, а вже у 1927-му закупляють будинок на вулиці Голуховського. Тепер це вулиця Пушкіна, до якого добудовують церкву, яку, звичайно, називають каплицею редемптористів. І тут починається найцікавіше. У лівому кутку була споруджена Лурдська печера зі статуєю Богоматері, посередині – місійний хрест. Напередодні Другої світової війни чинці замислили будівництво величавої церкви Неустанної помочі Пречистої Діви. Але прихід большевиків перекреслив усі плани. Після насильницької ліквідації у ГКЦ каплиця і монастир були пограбовані. Приміщення перетворене на лікарню. І у 1989-му будинок знищили, а на його місці побудували корпус пологового будинку. Костел Вірменський. Yeah.
Костел Вірменський. Збудований він у 1663 році спочатку з дерева під ім'ям Найсвятішої Діви Марії Андрієм Потоцьким. Коли 22 жовтня 42-го року образ НДМ прославився чудами, запроваджено 40-годинну відправу, яка до сьогодні відбувається, до речі, з такою ж тривалістю. У 1642 році за фінансової допомоги Юзефа Потоцького і на добровільні внески місцевих вірмен розпочато будівництво мурованого костелу, який закінчено у 1762-му. З того часу відновлювано його ще тричі. Пожежа завдала цьому костелові значної шкоди. Його вигляд до того часу був трохи інакший. Збудований він був в італійському стилі, з двома фронтовими вежами і великим куполом посередині. А образ, який на ньому містився, розміщено на фронтоні між двома вежами. Зсередини костелу заслуговують на увагу чудові фрески пензля Солецького, які стараннями Михайла Ромашкана були відновлені. Тільки жаль, що не дуже вміло. Костел єзуїтський. Костел єзуїтський, зараз це греко-католицька катедра. Слід зарахувати її до найдавніших споруд у нашому місті. Спорудження костелу разом з приміщенням монастиря, де сьогодні розміщується гімназія номер 1, розпочато між 1713-1722 роками. Докладніше дату визначити не можна за браком певних даних. Фактом є те, що вже 13 травня 1744 року у костелі відбувалася служба, а у школі – регулярне навчання. В теперішньому єзуїтському костелі у великому вівтарі зберігається, до речі, образ святого Станіслава Костки, що походить, власне, з давнього костелу, а також два образи на стінах у бічних навах. З одного боку – образ святого Ігнатія Лойоли, з другого – святого Францішка Боргаша. Костел та монастир Тринітаріїв. З давнього костелу Тринітарів сьогодні вже немає і сліду. З монастиря ж залишилася тільки частина, в якій донедавна розміщувався окружний суд, а зараз розквартироване військо. У тутешнім вірменським костелі, в головній наві в тимчасовому вівтарі, зараз зберігається образ Найсвятішої Діви Марії, який колись прикрашав великий вівтар костелу Тринітарів. А в наві правобіч висить образ Христа, який падає під хрестом. Він теж походить з того ж костелу. Парафіяльний костел. Парафіяльний костел. До 1662 року у цьому місті був невеликий тимчасовий дерев'яний костел. У тому ж році розпочалося спорудження мурованого костелу, а в 13-му році львівський архієпископ Костянтин Зелінський костел посвятив. Мова йде про теперішній художній музей. У 1757 році Юзеф Потоцький значно розширює цей костел і щедро обдаровує його, про що свідчить напис, який зберігся і до сьогодні на східній стіні костелу. Там зазначені цифри, там зазначена абревіатура і 1737 рік. Тобто Юзеф Потоцький, воєвода Кам'янецький, великий гетьман коронний, розшифровується. Костел парафіяльний збудований під гаслом НДМ у вигляді хреста з трьома вежами з внутрішньої сторони щедро позолочений, з численними, досить гарними різьбами. Великий вівтар, а також два бічні під арками різьблені в мармурі, а з правої сторони у бічній наві розташований вівтар святого Викентія з домовиною з мармуру і реліквіями цього святого, привезеними ще з Риму у 1679 році Станіславом Потоцьким. До речі, в костелі до сьогодні містяться чотири статуї, які прикрашали колись катафалк Юзефа Потоцького під час похоронної церемонії у 1751 році. Це статуї Миколая, Станіслава Ревера, Андрія і Фелікса Потоцьких. Зараз дві з них стоять по боках головних вхідних дверей, а дві позаду в обох бічних навах. Крім того, є три портрети Потоцьких на полотні. Церкви на Майзлях. Викладач Івано-Франківського музичного училища пан Кизило, відгукуючись у номері 39-му ще у 1987 році, в журналі «Україна» на статтю пана Пушика «Пам'ять совісті» слушно ставить запитання про занедбаний стан і необхідність ретельного збереження пам'яток архітектури на майзлях. Це костьол і церква. Це мужня позиція, бо в радянський час вони використовувалися як склади. Будівництво костьолу святого Юзефа почалося у 1910 році. Його автор, станиславівський архітектор пан Баян,
вирішив спорудити у псевдоруманському стилі з однією вежею, з головним і двома бічними нефами у формі латинського хреста. Перед Першою світовою війною костьол був уже збудований, але без вежі, яку добудовано близько 1925 року. Внутрішній розпис виконав художник Доубрава, а у 1935 році тут був установлений орган. Троїцька церква, тепер Хреста Царя, споруджена неподалік від костьолу у 1926-35 роках. Вона має гарні і витримані архітектурні форми. Зводили її за участі львівських будівельних фірм. А поруч був зведений монастир Василіян, перетворений в радянський час на кінотеатр. Нині все стало на місце. Церква повернена у ГКЦ, монастир відновлений. Костьол використовують християни віри євангельської. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Палац Потоцьких. Нині багато пересудів викликає доля колишнього палацу Потоцьких, який після продажу протом Потоцьким австрійській державі 200 років був військовим шпиталем. Як відомо, при скороченні українського війська його продало Міністерство оборони України в приватні руки. Після тривалих майнових спорів приватна компанія передала комплекс в обласну власність. Вирішується питання про ремонт і реставрацію будівель зараз. Передбачається, що в колишньому палаці розміститься музейний комплекс. А взагалі, за свою кількасотрічну історію палац бачив у своїх стінах чимало видатних людей. У ньому проживав і помер 1691 року чоловік, який вважається засновником міста – Андрій Потоцький. 1686-го тут гостював кілька днів польський король Ян Собеський. Частим гостем Юзефа Потоцького на початку 18 століття був трансильванський князь пан Ракоччі. А ось 1782 року власниця міста пані Косаковська приймала вже австрійського цісаря Йосифа II. Інформація цієї програми черпається з книги Михайла Головатого «Етюди старого Станиславова». Будівництво кам'яниць. Мешканцям Івано-Франківська відома висока якість будівництва австрійських і польських кам'яниць. Будували їх швидко і майже завжди вчасно. І ось чому. На нову будову оголошували конкурс, в якому брали участь будівельні підприємці. Заздалегідь вони знайомилися з проектами, термінами і кожен складав свій кошторис. Вигравав той, чий кошторис був на найменшу суму. У кожному договорі вказували і розмір відшкодування при зриванні термінів. Принцип був чіткий. Минув строк – показуй об'єкт. Якщо він не готовий, плати відшкодування за кожен прострочений день. Власною дзвінкою монетою, звісно ж. Ніяких посилань на брак робочої сили, погане забезпечення матеріалами тощо, звісно, не було. Ось, наприклад, інженер пан Кац та Фогель взялися збудувати за рік п'ятиповерховий будинок на розі вулиць Гаркуші та Гринвальдської і здати його до 1 листопада 1929 року. А за кожен прострочений день виплачували по 200 злотих. На цій будові підприємці лише збагатилися. Об'єкт вони, звісно, здали вчасно. Кажуть, нове – це давно забуте старе. У ринкових умовах замовники і будівельники повернулися до цієї системи. За командної радянської економіки це було неможливо. Замок Потоцьких. Замок Потоцьких. Колись у ньому містився військовий шпиталь. Давніше він був званий Бліхом і збудований у 1672 році. Внаслідок постійних перебудовань для військових потреб повністю змінився. І не являє сьогодні нічого особливого. У давні часи він був свідком найважливіших подій родини Потоцьких. Збереження площі Ринок. У 1980 році над унікальною пам'яткою архітектури площею Ринок нависла небезпека її повного знищення. Поки над нею висів дамоклів меч, як писав 10 вересня пан Зубков у «Молоді України», два будинки завалилися і довелося будувати нові. Щоправда, у стилі ретро. З усіх будинків на площі Ринок, що збереглися до нашого часу, найцікавіші два – під номерами 4 і 6. Перший з них – зразок цивільного будівництва 18 століття. У ньому міститься одна з найстаріших аптек нашого міста. Вона
була відкрита у 1911 році. На другому поверсі будинку під шостим номером 9 листопада 1884 року урочисто відкрили українську читальню. До речі, відкрив її український мовознавець, автор малорусько-німецького словаря пан Желихівський, якого і обрали головою свого часу. Народний дім Княгинин. Про спорудження будинку теперішнього народного дому Княгинин розповідають таке. На цьому місці стояла корчма Бауха, де не один княгининський селянин пропив своє майно. І жили в Княгинині два брати – Іван та Юрко Ясінське. Іван вважався поважною людиною, а ось Юрко був собі пояком. Якось у корчмі він допився до того, що продав із себе останню сорочку. Після цього не міг показатися на люди, бо завжди знаходився дотепник з готовим запитанням. А що, Юрку, чи немає ще сорочки на продаж? Ця подія стала поштовхом до морального переродження Юрка. Він став ініціатором бойкоту корчми в компанії з іншими активістами. Справи у Бауха пішли дедалі гірше. Нарешті він опинився на межі банкрутства і поспішив продати свій заклад громаді, яка вирішила купити корчму, власне, для того, щоб її зруйнувати і спорудити на тому місці читальню. З документів достеменно відомо, що читальню просвіти в Княгинині будували у 1930-33 роках під технічним керівництвом будівничого пана Грицака. Її теж чекала нелегка доля. Через брак коштів княгининська громада була змушена відпродати дати читальню недобудованою. Купівля готелю. Багатий львівський лікар Овчаровський 1930 року у Станиславівської греко-католицької капітули придбав кам'яницю «Варшава». До речі, тепер це готель «Дністер». Тоді він його придбав за 5 мільйонів злотих. Контракт передбачав, що в разі, якщо власник продасть кам'яницю в треті руки, то додатково заплатить капітулі ще 10 тисяч доларів. Через 5 років пан Овчаровський захотів продати будинок, але капітула відкупити його назад відмовилася. Правда, купівлю здійснила інституція, звана того часу товариством непорочного зачаття Діви Марія, яка безпосередньо підпорядковувалась саме цій капітулі. Але це не завадило їй, посилаючись на контракт, зменшити погоджену ціну на 10 тисяч доларів. Суд не підтримав обуреного лікаря. Мало того, йому ще й довелося оплатити судові витрати у розмірі 2500 злотих, як кажуть у Галичині, на бідного не попало. Іншими словами, його пограбували на 10 тисяч доларів. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Пам'ятник святому Янові Непомуцяному. У парафіяльному сквері відразу за плебанією на вулиці Галицькій стоїть пам'ятник святому Янові Непомуценому. Споруджений він невідомим міщанином у пам'ять рятування міста від росіян ще у 1742 році. І поставлений, до речі, на теперішньому місці як найвідповідніший теперішнім пробощем прилатом Юзефом П'яскевичем. Статуя Богородиці. На Галицькому передмісті на високій колоні здіймається кам'яна статуя Богородиці. Поставлена вона у 1739 році на пам'ять рятування міста від облоги росіян. На колоні до сьогодні видно літери латинські HWK. Гетьман Великий Коронний означає, споруджено її на честь Юзефа Потоцького. Статуя Ізбавителя. На вулиці колишній Сапожинській, тепер на Незалежності, у сквері інтернату відразу перед цвинтарем на високій кам'яній колоні стоїть статуя Ізбавителя з надписом «Сальватор Мунді Сальве Нос», що означає «Збавителе світу, врятуй нас». Статуя ця поставлена у 1730 році Станіславом Потоцьким. Це був вираз вдячності з причини минулої чуми. Цікаві факти про рідне місто. FM. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Похорон Потоцького.
Обжерливість шляхти широко відома. Зайвий приклад цього – похорон власника міста Юзефа Потоцького у 1751 році, на який з усіх кінців Речі Посполитої шляхта посунула як сарана. Тільки духовництва було 10 єпископів, 60 каноніків, 1705 священників. На один обід витрачали понад 20 бочок угорського вина, 11 бочок бургундського, шампанського та рейнського. Через те, що замовних приміщень не вистачало, столи стояли і у розташованому поблизу монастирі Тринітарів. Похорон тривав 4 дні, але найщиріші гості затримались у господарів майже на 3 місяці. Цвинтарі Станіславова. Від початку міста померлих за традицією хоронили біля костьолів і церков. Євреям відвели місце для поховань далеко за Івано-Франківськом біля Тисманицької дороги, позади нинішнього кінотеатру «Космос». З приходом австрійців поховання довкола церков і костьолів були просто заборонені і утворені цвинтарі поза містом. Такий християнський цвинтар був створений на краю Тисманицького передмістя позади нинішнього готелю «Надія» у 1782 році. Це кладовище було одним з найдавніших в Україні, до речі, в будь-якому разі старшим від відомих Личаківського у Львові, яке засновано у Львові 1786-го, та Байкового, яке засноване 1834-го року. За 200 років існування цвинтар прийняв на вічний упокій тисячі мешканців міста, і мистецькі надгробки і скульптури, виконані дуже відомими майстрами, перетворили цвинтар на музей під відкритим небом. На зелені свята сюди пролягали маніфестаційні походи українців до могил січових стрільців і рідних у національному одязі з оригінальними вінками. Ян Собеський. Відомий польський письменник Генріх Сенкевич у своєму романі «Пан Володайовський» пише, що цей славний лицар після героїчної загибелі у Кам'янці-Подільському був похований у Станиславівському парафіяльному костьолі. А на похороні був присутній сам полководець і майбутній король Ян Собеський. Це лише художній вимисел, який не відповідає дійсності. Тим більше, що у 1672 році будівництво згаданого костьолу щойно розпочиналося. А що стосується Яна Собеського, то він пізніше двічі таки побував у Станиславі. У 1673 та у 1686 роках. Архіви та бібліотеки Станіславова. Перша гімназія державна зберігає цінну хроніку, в якій описані важливі шкільні і навіть політичні події. Розпочали її у 1785 році і вели 74 роки. Написана вона частково латиною, а частково і німецькою мовою. Окрім того, місто має власну бібліотеку, що налічує 5700 праць у 8000 томах, у якій є багато цінних речей, що відносяться до давнього минулого нашого міста. Бібліотека ця неопорядкована, недоступна широкому загалові і немає бібліотекаря. Звісно ж, ніхто з неї не користується. Найважливіші історичні матеріали були вивезені до Моравії старостою Вільгельмом Крігом. Окрім того, ще існують бібліотеки у тутешньому парафіяльному костелі і костелі Вірменському. У них є дуже багато цінних книг теологічного і філософського змісту. Дарка та Анатолій. У 1919 році до Станиславова з Коломиї переїхала сім'я лікаря пана Коса. Через 4 роки сюди з Чернівців прибула вже сім'я вчителя Макогона, і діти їхали Повою вулицею, бігали кожне до своєї школи. Дарка Макогон – до жіночої гімназії товариства рідної школи. Тепер це, до речі, на вулиці Шевченка, 82. А Анатолій Кос – до державної гімназії на Шевченка, 44. І Дарка, і Анатолій закінчили свої школи у 1927 році. Пізніше, до речі, вони стали відомі світові як письменниця, лауреатка державної премії імені Тараса Шевченка Ірина Вільде та композитор, народний артист, теж лауреат премії імені Тараса Шевченка Анатолій Кос Анатольський. До речі, і пані Вільде, і Кос Анатольського чверть століття вже немає серед нас. Настав час подумати про встановлення меморіальних дощок, можливо, на будинках, де вони навчалися. Події дня 9 травня у Станіславові.
1941 рік, 22 червня, місто зайняли угорці, союзники Гітлера, а 1 серпня німецький генерал-губернатор Дискриту Галичина доктор Ляш звернувся до населення краю з повідомленням, що Галичина прийнята до складу польського генерал-губернаторства. Кінець цитати. У 41-му році у липні урочисто поховані на міському кладовищі, закатовані НКВД-стами у тюрмі Порці за незалежність України. Висипано тут високу могилу і хрест знищено у 44-му. Члени меморіалу виявили тут останки 269 закатованих, які з грудня 89-го року були перезахоронені і могилу відновлено, на якій встановлено 5-метровий хрест. Цього ж року, 1941-го, у грудні заарештовано разом з дружиною Василя Бендеру, який працював у відділі пропаганди ОУН у Станіславові. Це сьогодні на Незалежності 15. Після страшних допитів, які проводив сам шеф станіславівського гестапо Крігер, Бандера відправлений у табір Аушвіц, де його закатували 22 липня 1942 року поляки Фольксдойчі. Друга світова війна у Станіславові. 1943 року у неділю, 14 листопада, у Івано-Франківському українському театрі імені Івана Франка під час третьої дії вистави «Шаріка» гестапо заарештувало 140 чоловіків. З них 27 після катування і короткого суду в залі театру 17 листопада були розстріляні під стіною єврейської божниці. Очевидь, подію Василь Яшан з сумом згадує. Цитую. Під час розстрілу всі в'язні поводилися поважно і гідно. Майже всі молилися. Дехто кидав оклик «Слава Україні!», а одна десятка заінтонувала наш національний гімн і з його звуками загинула. Суд і розстріли закінчилися о 1 годині 30 хвилині після полудня. Кінець цитати. У 1944 році знову ж таки відбуваються масові розстріли німцями української інтелігенції та молоді. У цьому ж році, 44-му, 27 липня, Червона армія звільнила Станіславів від німецько-фашистських загарбників. Цікаві факти про рідне місто. FM. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Заснування Івано-Франківська. За переказами великому коронному гетьманові Станіславу Ревері Потоцькому, настільки сподобалося село Заболоття, що він вирішив перетворити його на місто власного ймення. Причому зробив він це у доволі оригінальний спосіб. Наче давньоримський цар Ромул ішов гетьман за плугом, і там, де пролягали борозни, з'являлися вулиці. А там, де перепочивав, повставали площі. Звісно, це легенда. По-перше, Ревери, якому на той час вже виповнилося 75 років, мав великі шанси назавжди залишити на свіжозореному полі. По-друге, достеменно встановлено, що місто заснував його син Андрій, причому назвав його на честь сина, а не батька. Гостювання цісаря у Станіславові. У 1782 році провінційний Станіславів потрясла новина. До нас їде цісар. Вже кортеж імператора Священної Римської імперії Йосипа II урочисто в'їхав до Станіславова. Власниця міста Катерина Косаковська приготувала для почесних гостей розкішні апартаменти у палаці. Але цісар для проживання чомусь обрав однозірковий єврейський заїжджий двір поблизу Тисменницької брами. Таємницею залишається, чому він проігнорував запрошення пані Косаковської. 3 дні провів цісар у нашому місті. 3 дні його свита мужньо боролася із всілякими паразитами та різними неприємними запахами. Але самому Габсбургові така екзотика, схоже, сподобалася. Саме тому він перед тим, як назавжди залишити ці гостинні стіни, подарував господареві заїзду 2000 римських злотих. Невдовзі підприємливий єврей звів новий будинок, на фасаді якого був гордий напис «Тут був Йосип ІІ». Скарби Станіславова. У 1720 році власник Станіславова Йосип Потоцький задумав побудувати єзуїтський костьол. Коли копали яму під фундаменти, побачили скриньку, в якій було 14 тисяч злотих. Половину скарбу Потоцький забрав собі, а решту віддав на будову костьолу. Хто заховав цей скарб, здогадатися неважко. Колись на цьому місці стояв дерев'яний палац батька Йосипа Андрія Потоцького. Деякі краєзнавці припускають, можливо, старенький заховав частину грошей від своєї жінки – мов
замовляв на чорний день або ж на пиво і забув. Колонія та Майзлі. У 1866 році через Станиславів проклали залізницю. Невдовзі постали залізничні майстерні. Спеціально підготовлених фахівців у місті не було, тому довелося запрошувати робітників німців. Вони прибули до міста разом зі своїми родинами і компактно оселилися в районі сучасних вулиць Київської та Бандери. Місцеві мешканці охрестили той район німецькою колонією. Сьогодні це просто колонія, хоча нічого спільного із пенітенціарним закладом ця назва не має. Майстерні, де працювали німці, розташовувалися по той бік залізниці. Там постійно стояв гуркіт від грюкання молотків, а робітників легко було опізнати за інструментами, які вони постійно носили із собою. Місцеві навіть дразнили німців майзлями, що у перекладі з німецької означає «зубило». Так за промисловою призалізничною зоною закріпилася назва «майзлі». Ребе Ільяху. Коли будувався Станиславів, камінь для фортечних укріплень брали з Вовчанецьких гір. З часом там утворилися невеликі печери. Одну з них обрав собі за помешкання видатний кабаліст, маг і алхімік Ребе Ельяху. Він прийшов сюди пішки з далекої Туреччини і чекав у печері приходу Месії, або по-єврейськи Мешіаха. Невідомо чому поважний Ребе очікував Месія саме у Станиславові. Слава про вченого відлюдника долетіла до самого власника міста Андрея Потоцького, і той вирішив нанести старцеві візит. Згодом вони затоваришували, і Потоцький навіть навчався у старенького містичному вченню, яке завдяки розшифровці Тори намагається знайти відповіді на найважливіші запитання. Під впливом нових ідей Андрей використав деякі кабалістичні принципи у містобудуванні. Так, Станиславівська фортеця у плані дуже нагадує кабалістичне дерево Сефірот, або ж дерево життя. Можливо, саме тому наше місто так динамічно розвивалося і зараз є одним із найкомфортніших для проживання в Україні. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Відьма Станіславова. На початку 13 століття жила собі у Станиславові відьма. Багато шкоди спричинила вона мешканцям міста. То порчу на когось наведе, то безпліддям нагородить, а то й взагалі в могилу зведе. Городяни довго не терпіли, бо були виховані, аж поки не трапилася подія, яка поклала край цьому неподобству. Справа у тім, що чаклунка народила чи то доньку, чи то сина. Щось таке маленьке, волохате, з копицями, хвостиком та ріжками. Обурені містяни, довго не думаючи, спалили відьму разом із малим чортиням на Ринковій площі. Стародавні хроніки справді підтверджують цей факт. Щоправда, йдеться про звичну повію, таку собі пані Звізченьку. Її двічі виганяли з міста, а коли вона повернулася утретє, судили і спалили на вогні. Сталося це 18 серпня 1719 року. Як єзуїти місто врятували? У 1739 році до стін Станиславова наблизився загін російського війська, що очолював молдавський князь Кантемир. Перед тим вони вже спалили Кути, Городенку і Тисменицю, і здавалося, ніщо не завадить їм повторити це зі Станиславовом. Місто охопила паніка, оскільки гарнізон фортеці був невеликий, а коронне військо розташовано аж на кордоні з Молдавією. Станиславовом поповзли чутки про капітуляцію. Єдині, хто не піддався паніці, були отці єзуїти. Мужні отці вдарили у дзвони, а у своєму костьолі влаштували службу, молячись за порятунок міста від неприятеля. Невдовзі аналогічні служби відбулися в інших церквах Станиславова, і натхненні мешканці пішли на стіни та дали гідну відсіч ворогу. Цікаво, що у 1764 році росіяни знову підступили під місто, і першим ділом вони зруйнували одну із веж єзуїтського костелу, в якій знаходилися дзвони.
Канарки. Коли звели єзуїтський костел, одразу постало питання щодо його внутрішнього оздоблення і прикрашення. Софія Потоцька, дружина власника міста, продала у Гданську свою улюблену канаркарню. А на вирученні тисячі дукатів замовила розкішний вівтар блаженного Станіслава Костки. Виникає запитання, чому дружина далеко не бідного чоловіка, магната Йосипа Потоцького, була змушена продавати особисті речі. Уявляю собі її розмову із чоловіком: «Юзефу, дай гроші!» «Не дам». «Але ж це гроші на церкву. Все одно не дам. Я вже давав на храм. Тоді я буду змушена продати свою улюблену канаркарню. Продавай, продавай». Нарешті у палаці запанує тиша і перестане пахніти пташиним гуано. Або ж як його там. Отож, виявляється, що Вікторія з Ліщинських Потоцька була доволі побожною жінкою, а магнат Йосип Потоцький – ще той з Кнара. Перший обмінник. Сьогодні нікого не здивуєш обмінними пунктами, де щоденно встановлюються цінові курси на ту чи іншу валюту. Але мало хто знає, що перший обмінник виник у Станіславові майже 300 літ тому. У давнину міську ратушу прикрашала велика фігура єврея з бляхи, який тримав у руках велику хлібину із надписом «Один гріш». Таку ціну колись встановив власник міста, і місцевим купцям заборонялося її перевищувати. Але інфляція існувала завжди, ціни зростали, і тому виник історичний анекдот, згідно з яким щоранку чиновник магістрату крейдою писав на дошці поблизу фігури єврея: «Сьогодні один гріш дорівнює 2,5 грошам», і згідно з цим курсом укладалися сучасні контракти. НЛО у Станіславові. Станіслав. Літо 1943-го. Спека. Поблизу Колійового палацу нудьгує німецький зенітний розрахунок. Хлопцям дійсно нічого робити. Східний фронт ще далеко, а авіація союзників сюди не долітає. І ось раптом в небі над вокзалом з'являється якийсь незнайомий об'єкт. Зовні це щось виглядало як вогняна куля, причому зависла вона точнісінько над самим Колійовим палацом. Спантеличені німці оголосили повітряну тривогу. Їм було відомо, що у Карпатах діє великий партизанський загін Ковпака, і, ймовірно, це якийсь новий літак-розвідник росіян. Тим часом невідомий об'єкт почав рух уздовж колії у напрямку залізничного переїзду. Зенітники відкрили вогонь, проте влучити у ціль не змогли. Між тим вогняна куля набрала швидкості і хутко зникла у напрямку Хриплина. Більше її не бачили, але перелякані німці створили цілий батальйон протиповітряної оборони, якому, щоправда, більше доводилося воювати із танками, аніж з літаками противника. Пояснень такому випадку існує декілька. Одні схильні бачити тут лише НЛО, НЛО і нічого іншого, крім НЛО. Хтось винить у всьому кульову блискавку, а дехто схильний вірити, що то Ковпак з Руднєвим робили рекогносцировку на дельтаплані із реактивним двигуном, ймовірно. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Вулиця Липова. Сучасна вулиця Шевченка колись називалася Липовою. Свою назву вона отримала від розлогих лип, які повинні рости по всій її довжині. Їхню появу пов'язують із ще однією легендою. На початку 19 століття у старому мисливському будинку, що всередині парку, жила баронська родина Ромашканів. Династія ця була вірменського походження, і тому не дивно, що один з її представників був прилатом у вірменському костелі. Автобусів тоді ще не було, і через це священник щодня ходив на роботу і з роботи пішки. Особливо важко йому доводилося взимку, коли швидко темніло. Ромашкан постійно збивався з дороги, блукав засніженими полями, мочив ноги і, як наслідок, часто хворів. Через хронічну нежить він навіть не міг якісно вести службу у костелі. Нарешті його терпець таки увірвався, і він наказав обсадити липами дорогу від центру до власного помешкання. Так і виникла Липова алея.
Степан Володаєвський. У 1672 році величезна турецька армія взяла в облогу Кам'янець-Подільську фортецю. Християнський гарнізон мужньо оборонявся, але сили були нерівними. Коли яничари вже вдерлися на фортечне подвір'я, останні захисники замку підпалили пороховий склад. Від вибуху загинули і нападники, і оборонці. Серед останніх був полковник Володаєвський, якого за відвагу і особисту мужність називали Гектором Кам'янецьким, проводячи аналогію із легендарним захисником Трої. Дружина полковника Бася поклала тіло чоловіка на фіру і пішки прийшла з ним до Станиславова. Тут у костьолі відбулася поховальна церемонія, на якій був присутній увесь світ польського лицарства на чолі із коронним гетьманом Яном Собеським. Приблизно так описав ці події письменник Генріх Санкевич в історичному бестселері «Пан Володаєвський». Насправді, бравий полковник похований у Кам'янці-Подільському, а вся сцена костьольної урочистості у Станиславові від початку і до завершення вигадана самим письменником. Але ж погодьтеся, все ж таки приємно, коли твоє місто фігурує у шедеврах світової літератури. Прогулянка в один кінець. На вулиці Старозамковій є будинок під номером 2, більш відомий як адреса редакції «Рідна земля» і кав'ярня «Пиріжкова хата». Колись там містився кримінальний суд, а у підвалі була тюрма або арешти. За Австрії смертні вироки виконували поблизу ратуші, тому злочинців далеко не треба було водити. Наступний анекдот виник саме під час такої прогулянки холодною дощовою осінню 1828-го. Якось у Станиславові вели на шибеницю опришка, який йдучи безперервно повторював: «Але ж то болото, але ж то біда!» Жовнір, який крокував поряд, начебто мав відізватися: «Що тобі за біда? Тися там лишиш, але ми мусимо повертати». Розбійник відповів йому, начебто на бенкеті: «Лишіться ви, пане вояк, а я поверну». Зрозуміло, що охоронець не погодився на таку привабливу пропозицію. Сон. У вулиці Старозамковій 2 розташований невеликий двоповерховий будинок, де міститься кафе «Пиріжкова хата». Раніше у цьому приміщенні був монастир і костел Римо-католицького ордену Тринітаріїв. З ним пов'язана одна цікава легенда. У 1718-му мешканець Станиславова, полковник коронних військ Павло Нітославський, важко занедужав. Лікарі нічим не могли допомогти прикутому до ліжка хворому, і старенький вояка вже став підшуковувати нотаріуса, аби скласти заповіт. Одного разу у вісні полковникові явився монах Тринітарій і пообіцяв, якщо той власним коштом вимурує кам'яний костел для ордену, то обов'язково вилікується. Наступного дня старенький почув себе значно краще і вирішив помолитися у дерев'яному костелі Тринітаріїв. Під час молитви він з подивом упізнав у іконі святого Фелікса, того самого монаха, який приходив у вісні. Полковник, не вагаючись, покликав настоятеля і пожертвував крупну суму на будівництво костелу. Святий Фелікс виконав обіцянку. Полковник прожив ще 9 років, а будівництво костелу завершував вже його син Францішек, який на здоров'я не нарікав. Письменник Ярослав Галан. Колись одним із найвідоміших письменників Західної України був Ярослав Галан. Наприкінці 1920-го він приїхав до Станислава читати свої твори. Вечір зустрічі з письменником відбувався у будинку теперішньої їдальні, що на вулиці Січових Стрільців, 24. Неофіційна назва – Бомбей. На той час це була подія неабиякого значення, і тому квитки на цей захід розлетілися миттєво. У той же час у Станиславі жив юнак Володимир Харук. Він дуже хотів послухати відомого письменника, але не зміг придбати квиток. Бажання почути письменника було настільки сильним, що хлопець дав хабаря касирові і лиш після цього зайшов до зали. Вечір зустріч уже тривала, а двері, коли зайшов хлопець, зрадницьки заскрипіли. І на той час усі обернулися, аби подивитися на того, хто заважає їм слухати драматурга. У той момент зі сцени Галан голосно декламував свій вірш: «Хто підкрався тихо ззаду? Кулю, гаду, кулю,
Гадо. Переляканий юнак стрімко вибіг на двір і з того часу обходив Бомбей 10-ю дорогою. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Бетон і мальва. У 90-х роках минулого століття колишній магазин «Дитячий світ», тепер «Мальва», продали приватній фірмі. Споруда була доволі старою і потребувала негайного ремонту, зокрема укріплення фундаментів. У будівельній практиці є такий прийом, коли по периметру аварійної будівлі буряться свердловини і туди заливають бетон, який і укріплює фундамент. Врешті надумали почати із вулиці Сотника Мартинця. Отож, коли пробурили дірки в асфальті, під'їхала бетонозмішувачка і почали заливати розчин. Першу свердловину забетонували швидко, а ось із другою розпочалися проблеми. Туди залили одну машину бетону, потім ще одну, потім іще. А свердловина все не заповнювалася. Здавалося, що це якась містична безодня, а водій бетонозмішувача почав потайки хреститися. Як з'ясувалося пізніше, колись довкола усього пасажу Гартенбергів стояли триповерхові будівлі. Вони були зруйновані під час Першої світової війни. Саме на підвал одного із них і потрапили забудівники. До слова, прірва, яка утворилася цього літа біля Мальви, це відгалуження тих самих підвалів. Будинок художника. На вулиці Незалежності, 53, розташований будинок художника, в якому розміщено обласне правління одноіменної спілки, творчі майстерні, виставковий зал з турецьким шмоттям та салон-магазин. Фасад споруди, зведеної ще у 1970-му, прикрашає мозаїчне панно. Серед народних майстрів привертає увагу молодик у вишиванці. Він тримає у одній руці орнаментальну тарілку, а іншою міцно стискає молот. Автора композиції часто запитували, навіщо той зобразив не різець, а молоток, який має доволі опосередковане відношення до тарілкової творчості. Митець нічого не відповів і лише хитро посміхнувся. Пройшло чимало років і нарешті під час одного застілля майстер розкрив таємницю. Ви звертали увагу на орнамент тарілки? Там у велику жовту шестикутну зірку вписана менша, червона і п'ятикутна. А молоток у руці парубка має зашифроване сакральне значення. Одним ударом по жидам і комісарам. Ось така кабалістика. Господиня вірменського костелу. «22 червня 1742-го заплакала ікона Божої Матері, яка знаходилася у вірменському костелі. Після цього образ прославився багатьма чудесами. Люди, які молилися іконі, виліковувалися від епілепсії, сліпоти, артриту та багатьох інших недух. Невдовзі слава про чудотворну ікону поширилася далеко за межі Станиславова. 20 років потому Анна Чернятовичева йшла з Богородчан до Тисмениці. Біля Станиславова вона сіла перепочити під стінами старої цегельні. Тут до неї підійшла жінка, вбрана у простий, але перетканий золотою ниткою одяг. Одразу незнайомка почала пророкувати. «Негайно повертайся додому, інакше під час переправи потонеш у Бистриці». Спершу пані Чернятовичева доволі скептично віднеслася до цих слів. «Та хто ти така, аби повчати мене, що я маю робити?» – відказала вона. «Я господиня вірменського костелу». Але й тоді молода жінка не надто повірила. Вона запропонувала незнайомці відгадати, скільки у неї дітей і які вона має з ними проблеми. Незнайомка правильно відповіла на усі запитання, підвела Анну до придорожньої фігури Богородиці і несподівано зникла. Але деякі сумніви у молодиці все ж залишилися. «Якщо ти дійсно Діва Марія, то нехай я знайду зараз гроші», – подумала вона знову. І майже одразу знайшла монети, які потім віддала бідним. Ейфелевий пасаж. В
Сьогодні, як і сотню років тому, пасаж Гартенбергів є окрасою міста. Весною 2011-го завершено його реконструкцію, під час якої зник страшненький синій дах. І під прозорими склопакетами стали видні форми перекриття. Вони й привернули увагу місцевих засобів масової інформації. У пресі з'явилася інформація, що ці форми виготовила знаменита фірма інженера Гюстава Ейфеля. Мало того, кажуть, що і сам творець Ейфелової вежі у 1904 році навідувався до Станиславова, аби проконтролювати хід робіт. На формах і досі збереглися товарні клейма, але розібрати, яку саме фірму вони презентують, доволі важко. Між тим, Івано-Франківськ і так іноді називають «маленький Париж». Може, й недаремно. Підривання ратуші німцями. Сьогодні ми не можемо уявити собі Івано-Франківськ без ратуші. А між тим, мало хто знає, що під час фашистської окупації місто ледь не позбулося свого символу. Заступник міського старости зі смішним прізвищем Бо, який вже прославився понівеченням єврейських кварталів, чогось не злюбив Станиславівську ратушу. Можливо, тут відіграв роль той факт, що зверху будівля у плані нагадувала польський орден Віртуті Мілітарі. А може Бо шукав старі монети і фото, замуровані у фундамент будівлі. Так чи інакше, прикрий німець віддав наказ підірвати ратушу. На щастя, виручили товсті стіни споруди і обвалилося лише північно-західне крило, яке відбудували після війни. А по місту ширився анекдот. Куме, чого німці підірвали ратушу? Бо не сподобалося. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Вулиця Шевченка. Усі, хто вивчає історію Станиславівської фортеці, рано чи пізно задаються одним питанням – а звідки брали воду для фортечних ровів? Справа у тім, що обидві бистриці розташовані значно нижче над рівнем моря, аніж міські фортифікації. Єдина водойма, яка лежить із фортецею на одній площині – це водойма на території сучасного парку Шевченка. Але відстань до міста – понад кілометр. Тому будівничі 17 століття прорили довгий канал. Вже у наступному столітті станиславівські укріплення втрачають своє оборонне значення. Канал засипають, і він перетворюється на вулицю. Це вийшла доволі пряма, навіть ідеально пряма вулиця. Колись вона мала назву Липову, потім Сталіна, а зараз Тараса Шевченка. Район Княгинин. Один із районів Івано-Франківська, який розташований перед мостом на Галицькій, має назву Княгинин. Раніше тут було село, про виникнення назви якого є декілька легенд. Існує припущення, що саме тут було таємно поховано залишки Насті Чагрівної, позашлюбної дружини князя Ярослава Осмомисла. Бояри звинуватили її у чаклунстві та спалили на вогні. Але Настя насправді княгинею не була. За іншою версією, це село подарував своїй дружині галицько-волинський князь Роман Мстиславович. Її звали Анна, походила вона з візантійського імператорського роду і була матір'ю знаменитого Данила Галицького і його молодшого брата Василька. За легендою, коли князя Романа вбили, бояри не захотіли підкорятися маленькому Данилкові та підняли повстання. Рятуючи життя своїх дітей, молода княгиня потайки уночі тікає з міста. Вона прямувала до Угорщини, де королевою була мати Анни. Але бояри вислали погоню. З маленькими дітьми далеко не втечеш, і тому княгиня вирішила сховатися у своєму селищі. Його мешканці не видали утікачів, а пізніше назвали село Княгининим. Хоча історики стверджують, що князівська родина втекла з Галича у Володимир-Волинський та звідти до Польщі, але за своє життя княгиня так багато бігала туди-сюди, що запросто могла проїжджати через ці місця.
гармати Потоцьких. Якщо пильно дивитися під ноги, то перед технічними воротами колишнього палацу Потоцьких можна побачити дві невеликі гармати. Вони глибоко занурилися до асфальту, і зараз видно лише їхні стволи. Колись така сама артилерійська пара охороняла і парадну браму палацу. Деякі краєзнавці навіть стверджують, це залишки від могутньої фортечної артилерії Потоцьких, яка у 18 столітті налічувала до 200 стволів. Якісь чорні археологи не так давно намагалися викопати ці гармати, але під землею вони виявилися намертво приварені до арматури брами. Здертий асфальт у тому місці й досі нагадує про цю невдалу спробу викрадення. Цікаво, а стали б ризикувати злодії, якщо б дізналися, що то не справжні гармати? Насправді це два сталевих чурбака, які лише трохи стилізовані під артилерійські стволи. Їх закопали туди з доволі прозаїчною метою, аби карети і вози, які в'їжджали до палацу, своїми колесами не псували браму. Подібні гармати збереглися перед заїздом на станцію швидкої допомоги на вулиці Січових Стрільців. Щоправда, палацова артилерія старша років так на сотню. Нафта пана Кауфмана. На вулиці Теодора Цеклера, 9, сьогодні міститься Івано-Франківська торгово-промислова палата. Наступного року цей будинок відзначатиме віковий ювілей. Своєю побудовою він завдячує нафті. Пан Кауфман був директором великої нафтової компанії, яка 100 років тому працювала у Солотвино. Нафтовики, як тоді, так і тепер, були людьми далеко не бідними, і гроші у них були завжди. Саме тому до Кауфмана звернувся пастор Цеклер, голова німецької громади Станиславова. Він просив олігарха допомогти із побудовою притулку для недужих дітей. Проте відповідь пастор отримав дещо несподівано. Виявляється, справи у Кауфмана йшли погано. На пошук нафти вже потрачено величезні гроші, результату і досі не було, а керівництво вимагало звіту. «Ось якщо нафта піде, то я одразу вам допоможу», – запевнив директор священника. Цеклер повернувся до Станиславова, де багато молився за успіх пана Кауфмана. І молитви було почуто. На солотвинських промислах вдарив потужний нафтовий фонтан, який розв'язав усі проблеми. Вже невдовзі бізнесмен перерахував кругленьку суму на рахунок громади і у 1913 році повстав новий будинок. Його назвали Сарепта на честь біблійного міста у Ливані, де мешкав пророк Ілія. Там розмістили материнський дім сестер Милосердя, помешкання мало центральне опалення, водопровід і навіть екзотичну для тодішнього Станиславова ванну кімнату. Пальми Станиславова. Коли роздивляєшся старі радянські поштівки, погляд зупиняється на пальмах. Так-так, справжніх пальмах, які росли у сквері Міцкевича. Одразу виникає питання, невже у 60-х роках минулого століття клімат у місті був м'якшим, аніж зараз? Будь-який метеоролог скаже, нічого подібного. Зими тоді були значно суворішими. Тоді звідки ж взялися пальми? Насправді все просто. Кожної весни працівники зеленого господарства висаджували пальми на клумбах, а у вересні прибирали їх у теплиці. Так тривало близько 10 років поспіль, а потім ця традиція чомусь зникла. Отож, сьогодні у Івано-Франківську пальм немає, натомість повно чорношкірих. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Замурування.
замурували демони. Це вислів царя із кінокомедії Іван Васильович змінює професію. Добре відомий багатьом глядачам. Улітку 2006-го ці слова повторив один кранівник, який зводив будинок на площі Ринок. Тоді про наше місто писали у всіх газетах та інтернет-виданнях. І привід був достойний. Будівельники настільки захопилися процесом творення, що замурували у подвір'ї будинку цілий баштовий кран. Аби визволити цього заручника, із пастки відробляли два варіанти. Спершу думали задіяти вантажний вертоліт, який би підняв кран з подвір'я. Але через великий ризик обриву тросів і астрономічну вартість цей варіант відкинули. Тоді замовили велетенський кран зі стрия, який розвернули на площі. Операція тривала 3 дні поспіль і коштувала замовникові 100 тисяч гривень. Можливо, натхненний ажіотажем довкола будинку його власник Мирослав Бойко планував висунути на здобуття державної премії у галузі архітектури. Премію не дали, а ось у історії міста будинок з краном залишився. Ільяш Колчак Паша. Багато хто бачив фільм «Адмірал» із Константином Хабенським у головній ролі, але мало хто знає, що предки Колчака походять зі Станиславова. Ну, майже походять. У всякому випадку багато років тут жили. У 1717 році молодого турецького генерала або ж пашу Іліаса Колчака призначають комендантом Хотинської фортеці. 22 роки офіцер командував тамтешнім гарнізоном, аж поки фортецю не здобули російські війська фельдмаршала Мініха. Полоненого Колчак-пашу повезли до Петербургу, де представили імператриці Анні Іоанівні. Цариця дуже приязно прийняла воєначальника та наказала відпустити додому. Дорогою до Константинополя Колчак-паша дізнається, що султан звинуватив його у зраді і вже підписав смертний вирок. Тоді генерал розвертає коней і їде до Станиславова. Із власником, якого він був знайомий по прикордонній службі та багато років листувався. Йосип Потоцький гостинно зустрів вигнанця. Багато років родина Колчак-паші жила у Станиславові, а пізніше вони переїхали на Поділля. Ложечки принцеси Гізели. У багатьох містах Європи заклади, які себе поважають, мають власні легенди. Поступово ця мода дійшла і до нашого рідного Івано-Франківська. І сьогодні свою легенду презентує кав'ярня «Золотий дукат». У 1873 році донька австрійського цісаря принцеса Гізела започаткувала у Станиславові благодійний грошовий фонд для бідних панянок. За статутом, раз на рік серед малозабезпечених наречених проводився розіграш посагу, який становив небагато ні мало 200 корон. До конверту з грошима додавався кофейний сервіз, оскільки німці були переконані, що найголовнішими цінностями у родинному житті є діти, церква і кухня. Дивна статистика, але шлюби, які благословлялися посагом цесарівни, були напрочуд міцними, щасливими і, зазвичай, багатодітними. Під час реставраційних робіт у старому підвалі, що на Бачинського 2, знайшли 2 срібні ложечки з того самого цісарського сервізу. Їх охоче демонструють відвідувачам кав'ярні «Золотий дукат». Кажуть, якщо молода пара закоханих почастують один одного із цих ложечок, то їхні серця наповняться коханням. Якщо не зразу, то з часом точно на 107%. Пришестя Янгола. Тепер нікого не подивуєш аптеками. Вони відкриваються на кожному кроці і мають приблизно однаковий асортимент. Але аптека, що розташована у будинку номер 26 на вулиці Січових Стрільців, подивувала багатьох. У 1960-му під час ремонту над скляними дверима появилося зображення Янгола. Частина мешканців міста розцінила це як чудо з усіма витікаючими наслідками. До аптеки приходили молитися, на асфальт клали свічки і навіть потягнулися прочани з довколишніх сіл.
Проте ілюзії вмить розвінчали історики. Виявляється, за Австрії та Польщі у тому ж приміщенні також існувала аптека, яка називалася «Під ангелом». Її власник Арматіс замовив рекламну вивіску із зображенням крилатого небожителя. Пізніше рекламу замалювали, а під час ремонту відчистили. На щастя, ця вивіска збереглася і тепер перебуває у фондах краєзнавчого музею. Протипожежні звичаї. Скажіть, що ви будете робити, якщо побачите, що загорівся будинок чи квартира сусіда? Як мінімум, зателефонуєте на 101 або, що теж не виключено, схопите вогнегасника чи відро з водою та рішуче гайнете гасити пожежу. Зовсім інакше поступив би станислав'янин середини 19 століття. Тоді у місті існував такий звичай. Коли поблизу починав палати сусідський будинок, то господар із родиною услуг читав уривок із святого Іоанна. Спочатку було слово. І читав аж до 14-го вірша, після якого усі ставали на коліна та, піднявши руки угору, казали «А слово сталося тілом істини». Потім на тарілці виносили хліб і сіль, які ставили на порозі будинку, і це символізувало, що й ворогів належить гуманно приймати. Не дивно, що з таким філософським відношенням мешканців до стихії Станиславів дощенто згорів у 1868-му. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Гусак. Сьогодні, якщо люди хочуть виразити свій протест, владі, вони виходять на Майдан та мітингують. У 19 сторіччі це було вкрай небезпечно, оскільки урядовцям нічого не коштувало розстріляти маніфестацію. Тому, аби висловити своє невдоволення Посполиті, вигадали інші шляхи. Якщо у Станиславові політик не виправдовував сподівань, на нього чекав гусак. Що це таке, запитаєте? Уявіть собі. Після роботи пан староста виходить із будинку окружної адміністрації, де на нього вже чекає невеликий натовп. Переважно це молодь і студентство. Вони не вигукують завчені гасла і не потрясають транспарантами, а чемно один за одним, тобто гусачком, вишукуються за старостою. І ось пан староста йде по вулиці, а за ним волочиться довжелезний хвіст люду. Вийме з кишені пан староста хусточку, і всі за ним один в один повторюють рух. Припідійме він циліндр, вітаючи знайомого, і тут же увесь хвіст чемно здоровкається. Перехожі з подивом споглядають за цією справою і тримаються за животи і ледь не лускають від сміху. А ось панові старості не до гумору, але зробити нічого не можна, бо це яка-ніяка, але демократія. Секретна лабораторія. На Валах є цікавий будинок Шопена, і він збудований понад сотню років тому, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Раніше там була жіноча семирічна школа при монастирі, пізніше – військова кафедра нафти і газу. Але справа навіть не в помешканні. Найбільше цікавить кований паркан довкола споруди. Його орнамент дуже нагадує траєкторію польоту балістичної ракети. І з цим пов'язана одна місцева легенда, а точніше – міф. Начебто під час війни у підвалах кам'яниці німці створили секретну лабораторію, де кипіла робота над ракетами «Фау». Керував ученими не хто інший, як сам Вернер фон Браун, найвідоміший німецький ракетник, а пізніше батько американської ракетної програми. Через те на паркані виклали ймовірну траєкторію зброї помсти. Чого фон Браун приперся саме до Станіславова? Елементарно, у Карпатах є поклади уранової руди, і саме при німцях була проведена перша радіологічна розвідка гір. Насправді, усе це нісенітниці. Ракети «Фау» робили у Німеччині на підземному заводі.
заводі у Міттельверку. Фон Браун у Станиславові ніколи не був, у будинку функціонувала біржа праці, а орнамент є типовим для стилю модерн і щось схоже можна побачити на багатьох кам'яницях міста. Хоча, з іншого боку, фашисти таки вміли приховати свої таємниці. Станіславівська правда. У 30-х роках минулого століття найкраща друкарня Станиславова належала родині Хованців. Вона розташовувалася у підвалі готелю «Уніон», який тепер має назву «Київ». Саме там друкувалася популярна у місті газета «Кур'єр Станіславовський». Перед самою війною власник друкарні Тадеуш Хованець купив за кордоном найсучасніше поліграфічне обладнання. Проте він недовго тішився модернізації. У 1939-му прийшли совіти, Хованця розстріляли, а друкарню націоналізували. Розповідають, що тоді до Москви відправили два вагони з отими самими модерними друкарськими верстатами. Потім довгий час на них друкували головну газету Радянського Союзу «Правду». А на тому друкарському дранті, що залишилося у підвалі «Уніону», друкували «Прикарпатську правду». Старий дуб. Якщо в якомусь місці є старий дуб, то рано чи пізно його ототожнюють зі знаменитою історичною особою. До прикладу, на Львівщині є дуб, під яким спочивав цісар Франц Йосип. У Бережанах є пень від дуба Богдана Хмельницького, а Маріянпіль пишається дубом, який підозріло нагадує липу, під яким Симон Петлюра вступив у нерівний двобій із будьонівцями. В Івано-Франківську теж є одне таке старе дерево. Щоправда, місце його знаходження відомо небагатьом. Для того, аби оглянути дуб, необхідно зайти у двір п'ятиповерхівки, що на вулиці Гнатюка, 2. Там, огороджений невеличким парканом, красується зелений велетень. А чи пов'язаний він з кимось відомим? А чом би й ні? Треба лише ввімкнути уяву. 1916 рік. Станиславів перебуває у руках царської армії. Вулицею Пелеша крокує група російських солдат, з яких вирізняється молодий унтер-офіцер із георгіївськими хрестами на грудях. Ось він трохи відстав і пішов перепочити під розлогим дубом. Як виявилося, звали того молодого унтера Василій Іванович Чапаєв. Студентська легенда. Цю легенду мені розповіли у часи моєї буремної студентської юності у гуртожитку на вулиці Тичини. Задумав якось Господь Бог дізнатися, як студенти славного міста Івано-Франківська готуються до зимової сесії. Справа була напередодні Нового року, коли трапляються усілякі дива. За 3 дні до екзаменів спрямували у місто Янгола. Коли той повернувся, доповів: медінститут навчається, педінститут теж, а нафти і газу б'є байдики. Це зацікавило Господа, і він наказав Янголові навідатися до Івано-Франківська за день до екзаменів. По поверненню посланець чітко доповів, що мед таки навчається, аж дим іде. Пет навчається, шпори пишуть, а нафти і газу далі п'є і гуляє. Ще цікавіше стало Богові, і тому він сказав крилатому посланцеві: «А злітай, друже, у місто за ніч перед іспитами». І ось Янгол рапортує: «Мед навчається, пет вчиться, а нафти і газу молиться». Еге ж, промовив задоволений Господь, ось я їм і допоможу. Шопен. Між 2-м і 3-м поверхами готелю «Дністер» розташовані медальйони. В архітектурі так називають ліпні рельєфи в овальному обрамленні. Дністровські медальйони зображують якогось патлатого дядько, який чимось подібний на індіанця Джо з фільму «Пригоди Тома Сойера». Чому архітектор Янош, що спорудив готель у 1913 році, прикрасив його саме цим зображенням, достеменно невідомо. Існує легенда, що це профіль Шопена. Начебто польський композитор був у Станиславі
Львові і давав концерт. Пізніше на місці того будинку, де він виступав, звали готель «Австрія», тепер «Дністер», закарбували піаніста у медальйонах. Коли порівнюєш барельєф з портретом Шопена, певна схожість таки є. Проте факти невмолимі. Ференц Ліст тут був. Моцарт молодший був теж. А ось про Шопена відомостей жодних. Цікаві факти про рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Лист у майбутнє. Якщо мандрувати пішохідним мостом через залізничні колії, внизу можна побачити пам'ятник радянським воїнам. Два червоноармійці загинули при визволенні Станіслава і були поховані працівниками тоді ще паровозу ремонтного заводу. У 1984-му проведено реконструкцію пам'ятника. Тоді у землю перед монументом заклали капсулу з листом нащадкам. Сталева табличка поруч суворо наказує відкрити 27 липня 2044 року. Тоді у місті буде, а може й не буде, святкуватися століття визволення від німецько-фашистських загарбників. Цікаво, що написано у листі? Навряд чи його автори передбачили розвал Радянського Союзу чи появу незалежної України. Врешті-решт, 31 рік – не така вже й астрономічна величина. Будемо жити і чекати. Грошопад. На Івано-Франківськ з неба переважно падає дощ, сніг і дещо рідше град. Але одного разу опади відбулися грошовими купюрами. Справа була так. Наприкінці 1950-х на Станіславському спирто-горілчаному комбінаті трапився вибух. Невеличкий такий вибух, від якого ніхто не постраждав. Але через нього з заводського димаря вилетіла ціла купа грошей. Вітер розкидав їх по сусідніх городах, на яких поралися працьовиті мешканці села Княгинин. Селяни з захопленням збирали купюри, серед яких менше десятки не було. А увечері хатами пішли гебешники, які вилучали нетрудові доходи громадян. Потім поширилися чутки, що керівництво комбінату наліво продавало спирт, а гроші ховали у непрацюючому тимарі. Пізніше якийсь необізнаний молодий інженер без відома керівництва запустив устаткування і трапився вибух. Мораль оповідки проста – зберігайте гроші в ощадкасі. Висоцький у Станіславові. Людям середнього і старшого покоління добре знайома творчість знаменитого барда Володимира Висоцького. Проте мало хто знає, що Висоцький був у нашому місті. Щоправда, не Володимир, а його син Микита. Протягом 1987 року Висоцький-молодший проходив строкову військову службу в Івано-Франківську. Причому не просто служив, а грав у театрі солдатських мініатюр при гарнізонному будинку офіцерів. Там же декілька разів давав концерти, під час яких виконував пісні батька. Сьогодні Микита Володимирович – відомий російський режисер, автор півтори десятка фільмів. А у далеких 80-х майбутнє світило кінематографії мешкав у звичайній казармі на вулиці Червоноармійській, нині – Національної гвардії. Золотий фонтан. Окрасою вічового майдану, безперечно, є величезний фонтан. Його називають музичним, співочим і навіть танцюючим, оскільки спеціальна комп'ютерна програма синхронізує інтенсивність подачі води із тембром музики, що лунає з потужних динаміків. Увечері фонтан яскраво підсвічується і виглядає нічим не гірше, ніж удень. Він має свою легенду. Кажуть, якщо встати під його чашу і дивитися у бік стометрівки, то у сонячний день близько полуночі
полудня. Крізь товщу води можна побачити веселку. Між тим є й менш весела історія. Ширяться чутки, що коли фонтан був готовий на 90%, вдарили морози та потріскали труби, які на той час вже встигли вмурувати у стінки та обшити мармуром. Наступної весни довелося усе починати заново. Фонтан відкрили 21 серпня 2004-го, і міському бюджету він обійшовся у 3 мільйони гривень. Пам'ятник міліції. На розі вулиць Академіка Сахарова та Коновальця розташований пам'ятник загиблим міліціонерам у вигляді бронзового архістратига Михаїла. У 1998-му, коли цей пам'ятник було тільки відкрито, один із відомих журналістів і письменників назвав його «Француз на кулі». Це був прозорий натяк на тодішнього керівника обласного МВС генерала Анатолія Француза. Але, як з'ясувалося пізніше, у генералів доволі слабо розвинене почуття гумору. Здійнявся страшний скандал. За цей невинний жарт обурений генерал навіть збирався подати на журналіста до суду. На щастя, все завершилося добре. Відтоді пройшли роки, управлінням керує вже інший генерал. Журналіст і далі пише цікаві статті і книги, а пам'ятник стоїть собі. До речі, Француза на кулі вважають найсимпатичнішим монументом міста. Після статуї Міцкевича, звісно. Цікаві факти про рідне місто. Рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Вулиця Бачинського. Сьогодні помандруємо найкоротшою вулицею давнього Станиславова. Вулиця Бачинського завдовжки лише 60 метрів. У народі її жартівливо називали «куцою». Попри свою мініатюрність, вона максимально разів перейменовувалася і має цікаву історію. У 1900-му отримала назву «Смольки», в часи Зунру названа ім'ям Драгоманова, за німецької окупації імені Симона Петлюри. У 45-му перейменована ім'ям Фрідріха Енгельса, у 90-му отримала сучасну назву імені Левка Бачинського. У Станиславові він працював адвокатом, депутат австрійського парламенту. У часи Зунру – віце-президент Української національної ради, державний комісар Станиславського повіту. Відомий своєю рекордною затривалістю промовою, яку виголосив у Рейхсраті у червні 1912-го. Одні джерела кажуть, що Лев Бачинський без перерви говорив 13 годин, аби заблокувати величезний оборонний бюджет. Інші стверджують, що він 18 годин поспіль метав словесні грім і блискавки у чиновників, які зволікали з відкриттям Львівського українського університету. На Куцій вулиці лише 4 помешкання. Тут відчинила свої двері перша у місті кав'ярня. Щоправда, громадський заклад згадують радше як будинок розпусти. Будинки 2 та 4 – помешкання близнюки. У кімнаті на першому поверсі містилася редакція газети «Кур'єр Станіславовський». У будинку під номером 4 була пошта та телеграф. Звідси пролунали перші в історії давнього Станиславова телефонні дзвінки. Алло, на зв'язку радіовежа. Слухаю вас. Вулиця Бельведерська. Одна із давніх вулиць Станиславова відома із середини 18 століття. Наприкінці провулку височів дерев'яний позаміський палацик дружини власника міста Юзефа Потоцького – Вікторії. Ошатна споруда мала символічну назву – Бельведер. У перекладі з італійської означає «чудовий вид». Палац наприкінці століття практично зник, а вулиця, що вела до нього, зберегла свою первинну назву і досі, хоча були й перешкоди. З 1953-го вулиця іменувалася
називалася Сталінградською, а з 61-го – Московською. Пізніше вона стала районом жвавої забудови житловими помешканнями, так званими хрущобами. А місцину називали Станіславськими черемушками. У 1990-му трапилося дежавю, вулиці повернено первинну назву. Утім, і це не кожному до вподоби. Місто українське, а вулиці польські, нарікав професор Полік. Утім, істина проста. Бельведерські палаци є не лише у Варшаві, а й у Відні та Ватикані. На початку 70-х до цього району переїхав український письменник Юрій Андрухович. Пізніше він написав вірш «Бельведер». Ці доми з 60-х такі неживі й непридатні. Вони виростали зненацька на тій скам'янілій рівнині. То був край пустирів і злодюжок, дерев'яних ліхтарень, скупих порохнявих готелів та нічних рівчаків. То був край землі. Вулиця Голуба. Зазвичай вулиці називають на честь видатних історичних діячів або знаменитих подій. Але інколи назви бувають, м'яко кажучи, незрозумілі. Це в першу чергу стосується Івано-Франківської вулиці Голубої. Вона існує від початку 20-го століття та розташована у межах сучасних Сагайдачного та Квітки Основ'яненка. На старих мапах вона позначена як Големб'я, що польською значить «голубина». Після війни її називали Голубою. Чому так сталося, це загадка. Скоріш за все, хтось із міськвиконкому не мав під рукою польсько-українського словника. Крім Голубої, місто мало ще дві блакитні вулиці. Одну пізніше перейменували на Сірика, а інша і досі існує у Крихівцях. У 1995 році міська влада взагалі вдається до незрозумілого кроку. У газетах з'явилася ухвала про перейменування вулиці Голубої на блакитну. Можливо, останній варіант був більше українізований, а можливо, у такий спосіб у місті боролися із нетрадиційною орієнтацією. Тепер сказати важко. Утім, нова назва не прижилася. На всіх показниках, табличках і топографічних мапах вулиця існувала як Голуба. Врешті-решт, влітку 2010-го можновладці згадали, що тут проживала знаменита кулінарка Дарія Цвек. І кольорову вулицю назвали вулицею Дарії Цвек. Пам'ятник Міцкевичу. У Маршака є вірш, який називається «Балада про пам'ятник». Там розповідається, як у маленьке кавказьке містечко прийшли німці і «Статую з простертою рукою увіділ враг над пеністою рікою. Убрать, – сказав німецький генерал, – і бронзу переплавить, – приказав». Коли Леніна везли на переплавлення, автівку оточили радянські партизани, які відбили пам'ятник. Зранку німецький генерал прокинувся і «Видит Ленін цел і невредим, і так же руку простирає к ним». Щось подібне трапилося у Станиславові, щоправда, не з Леніним, а з Міцкевичем. За часів окупації німці, м'яко кажучи, не надто толерували поляків. Вони систематично нищили польську інтелігенцію та підірвали пам'ятник Грюнвальдській битві. Без сумніву, Міцкевича чекала така сама доля. Але одного прекрасного ранку поета на постаменті не виявилося. Його шукала і поліція, і гестапо, і навіть пожежні. Та марно. Як з'ясувалося пізніше, скульптуру потайки поцупив з п'єдесталу пан Казимир Татара. Він вивіз за місто і закопав. Коли ж німців витіснили, чемно повернув поета назад. Чи робив він то сам, чи був першим стронгменом Станиславова, достеменно невідомо. Рідне місто. Цікаві факти про рідне місто. Рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Бочка. Бочка.
На площі Ринок є популярний пивний ресторан «Бочка». Заклад молодий, відкритий нещодавно, але це не перша «Бочка» у нашому місті. 1 травня 1947 року голова облспоживспілки товариш Олексієнко вирішив збудувати ресторан «Карпати». Паралельно він задумав створити велетенську пивну «Бочку», яка слугувала б рекламою нового закладу. Витративши 25 тисяч карбованців, «Бочку» виготовили, а ось з ресторану щось не складалося. Спершу «Бочку» розмістили у центрі міста, але, як пише «Прикарпатська правда», своїм виглядом вона лякала мешканців і її перенесли в інше місце. Після кількох переїздів оцей достойний Книги рекордів Гіннеса виріб опинився у парку. Тоді заволав його директор. На нарадах у міськвиконкомі він нарікав, що дерев'яний монстр лякає малечу, і матусі з візочками оминають парк 10-ю дорогою. Директора почули і «Бочку» підкинули у подвір'я одного із будинків, що на вулиці Фрунзе, короля Данила. Невдовзі виявилося, що його мешканці, м'яко кажучи, не в захваті від сусідства із рекламою неіснуючого ресторану, і «Бочку» буксирують знову на площу Ринок. Аби перехожі не лякалися, її наполовину вкопали в землю. Тепер вона нагадувала величезну урну для сміття, чим городяни одразу скористалися. Працівники сусідської чайної, товариша Курта, почали періодично скидати туди непотріб і зливати нечистоти. На сполох забили міські газети. В історичному центрі міста утворилася смердюча клоака. Та й сама площа потрохи перетворювалася на трясовину. Нарешті, у квітні 1948 року на сторінках тієї ж «Прикарпатської правди» голова облспоживспілки офіційно запевнив, що сміття приберуть, «Бочку» демонтують, а на її місці відкриють пивний бар. Картопляні делікатеси по-станіславівськи. У кам'яниці на Мазепи-1 колись, ще досить давненько, містилася перша станіславівська книгарня Яна Міліковського. Тут не лише продавали книги, а ще й видавали за принципом «сам видав». У 1842 році побачив світ справжній бестселер. Видання мало довгеньку назву. Новий, вишикуваний та найдешевший кухар або спосіб приготування найсмачніших страв з картоплі, а також ужиток її до різних господарських потреб. Книжечка як для багатіїв, так і для убогих. Поділюся з вами давнім і досить унікальним рецептом картопляної зубки. Вибираємо собі 6 чи навіть 8 сирих картоплин, заливаємо водою, солимо та ставимо на вогонь. Коли бульбини стануть м'якими, що аж розсипаються, тоді розчиняємо їх розбитим яйцем і за смаком додаємо масла чи перцю. Також замість води можна використати розсіл. Станіславівці здавна славилися гостинністю аж за край. Отож, після ситного супчику посмакуємо ще й другою стравою – теж з картопельки. Цього разу приготуємо картоплю у мундирах по-американськи. Готується миттю 3-4 хвилини у трохи підсоленій воді. Потім замість гарячої води даємо зимну. Кидаємо грудку негашеного вапна розміром з горіх фундук. По остаточній готовності виливаємо воду і тримаємо горщик на вогні ще 3-4 хвилинки, аби вода остаточно випарувалася. Ну ось, картопляні мундирики готові. Смачного! Кухня старого Станіславова. Як годиться, розпочнемо зі сніданку. У спогадах польського поета 18 століття Франциска Карпінського, який 8 років прожив у Станіславові, є цікавий гастрономічний момент. З другою моєю сестрою, коли після молитви ми щоденно на сніданок молоко чи пиво їли, я з'їдав більше, бо їв швидше, на що вона нарікала. Тоді я казав їй розділити молоко ложкою наполовину і щоб вона свою половину собі тримала, а я тим часом з'їдав її половину, яка, мов, крізь лійку переходила на мій бік, писав у спогадах
Франтішек. Звідси випливають два цікаві висновки. По-перше, раніше молоко не пили, а їли ложками з тарілки, причому посуд був один на багатьох. По-друге, дітям запросто давали пиво, яке сьогодні дозволяють продавати лише з 18 років. Виглядає, як у старому анекдоті, де син питає тата: «Батьку, а чому мої однолітки вже у 8 класі, а я все у 6 та й у 6? Багато базікаєш, синку, наливай давай». Ще й вживали ото пиво на сніданок, тобто зранку. Як каже відома приказка, зранку випив, цілісний день вільний. Станіславський борщ. Коронною стравою української кухні, безперечно, є борщ. А борщ станіславський – оце смакота. 18 березня 1952-го у Станіславові народився письменник Юрко Винничук. Мешкав він на вулиці Голубій, 11. В оповіданні «У вічнім полоні Різдва» літератор розкриває кулінарний секрет своєї бабці. Отож, слухайте уважно. Для борщу з вушками заквашувала бабця буряки. Добре їх вишурувавши, чистила, краяла на тоненькі плястерки, вкладала до слоїка і заливала ледь теплою водою. Зверху клала скибку житнього хліба, слоїк зав'язувала марлею і ставила у теплий кут. З дня на день барва бурякового квасу ставала усе насиченішою і схожою на вино. На четвертий-п'ятий день бабця усувала піну та зливала до чистих пляшок рубіновий бурячний квас. Різдвяний борщ був пісним і готувався на ярині – селері, петрушці, моркві, цибулі. А ще додавали 4 покраєні буряки, перець духмяний, перець гіркий, кавальчик стручка пекучого перцю та лавровий лист. В окремому баняку варилися сушені гриби, потім обидва вивари, проціджені через ситко, з'єднували, а в самому кінці доливався бурячний квас і досипалася дрібненько посічена, засмажена до золотистого кольору цибулька. Цей борщ вражав усі гости неймовірною червоною барвою. У тарілці на дні лежали маленькі пухкенькі вушка з грибами, а на поверхні зблискувала цибулька в сузір'ї позліток олії. Борщ був щедро наперчений, і кожен гість після першої ж ложки відкривав розпашілі вуста та проказував «Ого!». І тоді вже встрявав татко і казав: «А що ви думали? Тож козацький борщ». Пиво переможців. Коли читаєш спогади ветеранів про штурм Станіслава, то перед очима постають криваві атаки і контратаки, розриви снарядів, мінометний вогонь, стогони поранених. Здавалося б, життя у місті повинно завмерти, а все місцеве населення мало б тишком-нишком ховатися у підвалах та чекати, хто переможе. Але нещодавно я зустрілася із мемуарами, які викликали чимало запитань. Маю на увазі спогади командира 841-го стрілецького полку гвардії полковника Круглякова. Його частина брала безпосередню участь у визволенні міста. Полковник пише і про атаки, і контратаки, про артилерійські і мінометні обстріли та численні жертви з обох боків. А потім згадує, що близько півночі 27 липня бій у місті завершився. Наші батальйони, які наступали з різних боків, зустрілися у районі пивзаводу. Робітники підприємства вийшли нам на зустріч, тепло вітали і пригощали свіженьким пивом. Виявляється, війна війною, а пивзавод працював за розкладом. Ще й у нічну зміну. Пиво таки мусить бути, тільки от лиш без фанатизму. Цікаві факти про рідне місто. Рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Загадкові рейки. На вулиці Курбаса є старий ще австрійський будинок. Він облаштований великим під'їздом, який наскрізь пронизує будинок. У підлогу вмуровані дві рейки, які протягуються з вулиці до внутрішнього подвір'я. Колись таких під'їздів із рейками було більше. Потім частину закрили тротуарною плиткою, а частину знищили разом із будинками.
постає законне питання, хто і навіщо проклав оту міні-залізницю. Версії про станиславівське метро і трамвайні шляхи відкидаємо одразу. Відповідь, хоча й проста, але дещо неочікувана. Рейки – це частина системи автономного опалення. Раніше житлова проблема у Станиславові вирішувалася доволі просто. Домовласник зводив будинок і здавав квартири у найм. ЖЕО тоді не було і всі комунальні послуги надавав господар кам'яниці. Він створював запас дров чи вугілля, яке тримав у підвальному приміщенні. У визначений час з вулиці до під'їзду під'їжджала фіра, завантажена теплоносіями. У двір вона заїхати не могла, оскільки розвернутися із кіньми у тісному просторі було практично неможливо. Тоді до фіри подавали вагонетку, в яку завантажували дрова, а по рейках тягли у двір. Там пальне через слухове вікно зливали у підвал. Процедура дещо копітка, проте необхідна. І мармурова підлога вестибюлю не псується. Зачарована будівля. Однією з найбільших і найгарніших споруд Станиславова австрійської доби, без сумніву, є дирекція залізниць. Тепер головний корпус медичного університету спроєктований архітектором Баудішем. За свою більш ніж столітню історію доля будинку щонайменше двічі висіла на волосинці. У 1916 році Станиславів опинився у прифронтовій смузі. У центрі міста лунали російські гармати, які вели артилерійську дуель із австрійським батареями, які отаборилися на Загвіздянських пагорбах. У результаті центр міста перетворився на руїну. Найбільше дісталося вулиці Карпінського, це початок теперішньої Галицької. А ось будинок дирекції залізниць стояв собі, як ні в чому не бувало. Там навіть вікна не побиті. Наступного разу йому пощастило вже у Другій світовій війні. За німецької окупації у приміщенні колишньої дирекції отаборилася якась поважна установа. Напередодні штурму міста у липні 1944 року росіяни вислали бомбардувальника для знищення будівлі. Він скинув дві бомби. Одна впала позаду, там, де тепер дальня частина скверу Міцкевича. А пізніше збудували ресторан «Ювілейний», тепер «Плюсбанк». Складається таке враження, що якісь вищі сили взяли шефство над творінням архітектора Баудіша. І хвала Богові! Маузер. Зазвичай про скарби люди дізнаються після того, як їх хтось викопає. Але у Івано-Франківську є принаймні один сховок, який чекає на свого дослідника і досі. Перед Другою світовою війною у Станиславові мешкав лікар Тадеуш Ольшанський. Він мав цікаву біографію, тричі воював та був офіцером резерву. За тодішніми законами колишні військові мали право зберігати особисту зброю вдома. Пан Тадеуш не був виключенням і тримав у зачиненій шухляді свого письмового стола маузер і кольт. У ті часи лікарі відносилися до заможних верст населення, і тому наш герой міг собі дозволити проживати у центрі. Він знімав квартиру у новозбудованій кам'яниці на вулиці Камінського, 12А, тепер Франка. Коли настав золотий вересень і до Станиславова прийшли совіти, лікар тверезо розсудив, що від зброї варто позбутися. Він вийняв старий лікарський саквояж, куди поклав свій маузер з кольтом та наган приятеля. Усе це було ретельно вичищено до близько та загорнуто у ганчір'я. Пізно увечері лікар із сином вийшли на подвір'я та закопали саквояж біля паркану гімназії у Шулянок, тепер школа номер 3. На щастя, доля берегла пана Ольшанського. У 1943 році він виїхав на захід та більше до міста не повертався. Його син Тадеуш написав цікаві спогади про Станиславів. Він припускає, що зброя і досі лежить там, де її заховав батько. Могила станіславського вампіра.
На старому Станіславському цвинтарі по вулиці Київській є могила вампіра. Вона поруйнована і непримітна. Останній раз вурдалак залишав свою криївку у грудні 1974-го. Старші люди кажуть, раніше вампір пробуджувався ще до війни. За переказами, вперше своє пробудження вампір вбив трьох людей і був загнаний назад до могили місцевим чаклуном. Достеменно ім'я людини, яка похована у місці, що вважається могилою вампіра, невідомо. Тут надгробок кондуктора залізниці, померлого у 1936-му. Але більшість дослідників вважає, що могила справжнього вурдалаки є старішою за місцевий цвинтар і сягає мороку язичницьких часів. Так це чи ні, перевірити навряд чи колись вдасться. Пір'я. Першого березня 1942 року у Станіславі випав сніг. Точніше, мешканці спочатку подумали, що то сніг. Він був якийсь дивним, зовсім не холодним і не топився. Потім з'ясувалося, що це ніякий не сніг, а пір'я. Звичайні гусячі та курячі пір'я з подушок та перин. Мешканці Станіслава зразу зрозуміли, звідки вітер дує. А дув він з гетто. У цей день гестапо та поліція проводила спецоперацію. 5000 євреїв були виселені з домівок, завантажені у вагони та відправлені у Белжицький табір смерті. А де євреї, там і скарби. Ось поліцаї і різали подушки з перинами, аби знайти золото. Може, і знайшли, нам невідомо. Привид ратуші. В Англії повно замків, але найбільшим попитом у туристів користуються замки із привидами. У лондонському Тауері живе привид, який гримить кайданами і цим відлякує відвідувачів. Або ж навпаки, приваблює. Ми маємо власного привида, і він вигідно вирізняється від свого лондонського побратима тим, що вміє музиціювати. Це привид ратуші. Колись у підвалах магістрату була в'язниця. Там тримали, а заодно і катували усіляких злочинців. Інколи буквально перед ратушею виконували смертні вироки. До прикладу, у 1754 році тут відрубали голову ватажкові або, як тепер кажуть, польовому командирові опришків Василеві Баюраку. З тієї миті ратуші почало фатально нещастити. Вже невдовзі австрійці виженуть із неї магістрат. Потім вітер зірве зі шпилю фігуру архангела Михаїла. А ще вона горітиме у мармулядовій пожежі, потерпатиме від залпів австрійської артилерії та здригатиметься від гітлерівської вибухівки. А ще плюс до всього у ратуші з'явився привид. Вже не один охоронець музею звільнився через те, що уночі хтось блукає залами. Ну і добре, нехай би собі блукав тихенько, але ж він ще й полюбляв грати на старовинному піаніно. Одного разу оце інферно явило себе у всій красі. У 1999 році купол ратуші покривали сусальним золотом. І ось тоді, на висоті 47 метрів, майстри побачили фігуру гуцула, яка матеріалізувалася з повітря. Це був такий класичний гуцул у національному вбранні, який тримав у руках власну голову. Він подивився на золотий купол, важко зітхнув і зник. Цікаво, хто його навчив грати на піаніно? Чорна-причорна історія. Є такий анекдот. У чорному-чорному лісі на чорній-чорній галявині стоять два чорних-чорних чоловіка і один одному каже. І навіщо, Василю, ми оці скати палили? Щось подібне мало місце і у Франківську. Десь приблизно у 1978 році почали будувати міську поліклініку на вулиці Правди, тепер Довга. Будівельники дуже довго роздумували і встигли вирити котлован. За планом вже треба було забивати сваї, але вдарили
морози. Земля замерзла і сваї аж ніяк не хотіли забиватися. І тут хтось з інженерів запропонував геніальне, на його думку, рішення. Звідкись привезли неймовірну кількість скатів, якими вистелили дно котловану. А потім гуму підпалили. За задумом, це аутодафе мало розігріти землю для продовження будівельних робіт. Задумка вдалася, але було одне але. Вся сажа, яка утворилася у процесі горіння, мала кудись подітися. І вона осіла. Чорними були дерева, паркани, вікна будинків і припарковані авто. Кажуть, що над містом здіймався такий чорний стовп диму, що немов горіли усі підбиті на Курській дузі танки. Знайомий, який пішов у школу номер 1 у білій курці, повернувся додому в брудно-сірій робі. І не він один. Але все добре, що добре завершується. Поліклініку добудували, чимало людей зараз там успішно лікуються, а про попіл ніхто і не згадує. Та й правильно. Цікаві факти про рідне місто. Рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Кастинг імені Франка. Більшовики полюбляли перейменовувати міста. В першу чергу змінювали назви тих населених пунктів, що носили імена церків чи магнатів. До прикладу, на сході України зникли Олександрівськ, Єлисаветград, Катеринодар, а на заході – Жовква, Христинопіль. На початку 1960-х років залишилося два обласних центри, які ще носили ім'я феодалів та гнобителів поневоленого селянства. Це були Станіслав, названий ім'ям польського шляхтича Потоцького, та Тернопіль, який у назві зберігав пам'ять про засновника гетьмана Яна Амора Тарновського. Партійна верхівка Української Радянської Соціалістичної Республіки знайшла отим усім магнатам гідну заміну – письменника-соціаліста Івана Франка. Той факт, що Каменяр був, м'яко кажучи, не надто пов'язаний з обома вказаними містами, республіканське керівництво зовсім не засмучував. Тепер належало визначитися, який саме обласний центр отримає нове ім'я. Краєзнавці дослідили, що у Станиславові Іван Франко бував незрівнянно частіше. Але вирішальним фактором стало те, що наше місто стояло на порозі ювілею 300-ліття з дня заснування. Ось так ми і стали Івано-Франківськом. Не забули і про Яна Тарновського. Офіційно було оголошено, що назва міста походить від Тернового поля. І старий гетьман тут начебто і ні до чого. Перший візит Івана Франка. Наше місто носить ім'я великого українського письменника Івана Яковича Франка. Тут є його площа, вулиця, премія, драмтеатр і обласна наукова бібліотека. Історики та краєзнавці ретельно вивчають кожен візит Каменяра до Станиславова, уточнюють список адрес і коло його знайомств. Тут відбувалися його виступи перед великими аудиторіями, гучні овації та пишні букети квітів. Але усе це було не одразу. Знайомство з Івано-Франківськом Іван Якович розпочав із каталажки. Франко був соціалістом. Австрійська поліція про це знала і уважно стежила за письменником. У 1880 році у селі Яблунів поліція вирішила перевірити його документи. Іван Якович зміг показати лише залізничний квиток, який був виписаний на ім'я Кароля Строчинського. Поліцію це не задовільнило, і літератор загримів за грати. 3 місяці Франко просидів у Коломийській в'язниці, де написав чимало віршів, серед яких «Вій, вій, тригорою над цею тюрмою». У червні того ж року арештанта цю пасом, тобто по етапу, конвоювали до рідних Нагуєвичів. Зі Станиславівського вокзалу у супроводі 2 жандармів письменника провели вулицею Сап'єжінського до ратуші, у підвалах якої були поліційні арешти. Зранку його чекав потяг на Стрий. Саме на твердих дерев'яних нарах Іван Франко провів свою першу ніч у місті, яке пізніше назвуть на його честь – Івано-Франківськ.
Друге кохання Івана Франка. Явилася друга гордая княгиня, бліда, мов місяць, тиха та сумна, таємна і недоступна, мов святиня. Так писав Іван Франко про своє друге кохання, яке зустрів у Станиславі. Юзефа Дзвонковська була полькою, сестрою гімназійного товариша, шляхетна панянка з відомих родин Дзвонковських і Дескурів, що відзначилися у польських повстаннях, виявляла прихильність до революційних ідей, але згодом стала народною вчителькою. 27-літній Іван Франко написав листа до Антоніни Дзвонковської, мами Юзефи, з проханням руки та серця її доньки. Отримав відмову. Велике почуття у Юзефи до Франка навряд чи було, хоча вона йому симпатизувала. Пише про це в листах і у товаристві розповідала. І в той же час прохоплювалася у неї думка: «А, не вийду за цього рудого». Ймовірно, шляхетське положення переважило, припускає краєзнавець Михайло Головатий. Та була ще одна причина відмови – невиліковна хвороба. Вона зреклася від нього заради нього, писав Роман Горак у книзі «Тричі мені являлася любов». Юзефа Дзвонковська прожила неповних 30 літ. У травні 1892-го вона померла від туберкульозу. Іван Франко їй присвятив кілька віршів і повість, не спитавши броду. Будинок Франка. На початку центральної алеї міського парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка величає одноповерховий будинок. Саме тут, за адресою Шевченка, 95, упродовж 3 років, з 1949-го, проживав син Івана Франка Тарас з дружиною Катериною та своїми дітьми, доньками Зіновією та Дар'єю і сином Роландом. Тарас Франко у ці роки викладав спершу російську мову та літературу у гімназії, а під час німецької окупації викладав німецьку мову у Станиславській торговельній гімназії. Зараз у цьому історичному будинку розташована обласна організація Національної спілки письменників України. На будинку 26 серпня 1990-го урочисто встановлено меморіальну дошку з барельєфом Тараса Франка. На ній надпис: «У цьому будинку у 1939-45 роках жив син великого каменяра, український письменник Тарас Іванович Франко». Цікаві факти про рідне місто. Рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Місто зірка. Дух Станиславова закодований в ансамблі його архітектурних форм. Від самого початку місто-фортеця споруджувалося у формі восьмикутника з додатковими бастіонами, редутами і фортом, який оточував, власне, замок магнатів Потоцьких. Його територія була оточена спершу дерев'яними, потім мурованими стінами, а ще земляним валом та широким ровом. Мав Станіславів дві потужні в'їзні брами – кам'яні – Галицька та Тисменецька брами. Основні оборонні споруди і кам'яниці в плані утворювали схему дерева 10 сефірот, а класична триповерхова архітектура центральної частини тодішнього Станиславова відображала кадрову символіку духовного шляху людини. У цьому ж контексті образ міста історично асоціювався з теорією епохи відродження Скамоцці – ідеального міста, міста-зірки, міста-сонця, гармонійного та компактного для проживання. «Люди прекрасні, земля, мов казка, кращого сонця, як в Станиславі, ніде нема», – писав Василь Симоненко. Монастир Васильянок. –
Наприкінці 19 століття у Станиславові жив інженер залізниці Олександр Осостович. Він одружився на Корнелії Крайківській, яка принесла йому у посаг будинок та землю на вулиці Заболотівської, тепер Василянок. Невдовзі вона померла, залишивши чоловіку півторарічну донечку. Батько не шкодував грошей на виховання та освіту маленької Марічки. У 16 він віддав її на навчання у монастир сестер Бенедиктином у Перемишлі, де вона опановувала професію учительки. Але у 1888 році дівчина несподівано помирає на 18-му році життя. Горю батька не було меж, втіху він шукав у релігії. Якось під час служби у костелі йому спало на думку віддати половину свого маєтку сестрам-василіянкам, аби ті створили там навчальний заклад. Він заприсягнув перед святиною на таку пожертву. Проте справи на службі та інші життєві миті скоро витіснили думки про монастир. У 1892-му інженер вдруге одружився, і у нього один за одним стали народжуватися діточки. Здавалося би, життя налагодилося, але несподівано почали траплятися неприємності. Майже у тому порядку, в якому народжувалися діти, стали помирати, а на довершення інженера звільнили з роботи. Нова дружина, вчергове вагітна, якось нагадала чоловікові про його нездійсненну обіцянку. Він щиро розкаявся та передав греко-католицькій капітулі Станиславова половину свого помешкання і землі за умови, аби там відкрили інститут для дівчат під назвою «Інститут Марії». У 1900-му до Станиславова приїздять сестри-василіянки, які взяли на себе керівництво навчальним процесом. А у 1913-му тут побудували кам'яний монастир Василіянок. Перша хрущовка у Станиславові. Один з перших багатоквартирних житлових помешкань, які у народі охрестили хрущовками, спорудили у 1960-му на вулиці Московській, тепер Бельведерська, 47. Її будували на замовлення обласного управління внутрішніх справ для працівників правоохоронних органів. І ось настав урочистий день. Після промови міліційного генерала щасливим новоселам видали ключі, і вони майнули по квартирах святкувати новосілля. А зранку сталася катастрофа. Майже одночасно забилися чи не усі унітази на кожному з 4 поверхів. Піднята по тривозі бригада сантехніків з подивом добувала з унітазів шапки-вушанки, обривки тулупів і валянок. Як з'ясувалося пізніше, будинок зводили ув'язнені, які у такий спосіб помстилися своїм кривдникам. Проте, що з ними було далі, історія замовчує. Підземелля Станиславівської фортеці. Під мурами палацу Потоцьких археологи розкопали підземний хід, яким користувалися захисники Станиславівської фортеці у 17-18 столітті. Автентичний мур підземка завширшки 2 метри і стільки метрів у висоту. За легендою, палац засновників міста магнатів Потоцьких був з'єднаний із головним храмом міста кафедральним костелом велетенським підземним ходом. Таємничим підземеллям можна було навіть проїхати фіакром, запряженим трійкою коней, каже краєзнавець Михайло Головатий. Очевидно, цей підземний перехід на нижню бойову терасу, яким користувалися захисники фортеці під час облоги міста. Серед найбільших скарбів Станиславівської фортеці – 42 ядра від турецьких гармат, які впали у рів під час облоги у 1672-му. Також знайдено кількасот артефактів, серед яких уламки скляного та керамічного посуду різних епох. Та навіть люльки для коріння, які, мабуть, палили вояки гарнізону фортеці. Мій милий, мій малий Станіславове, тебе люблю я не за велич і поставу. Ти не столичний Київ і не гордовитий Львів. Провінціяльна ти моя Оттаво. Ратуша.
Перша дерев'яна ратуша міста Станиславова була зведена у 1666 році. Її підземелля тунелями сполучалося із різними стратегічними пунктами міста. У верхніх приміщеннях розташовувалися органи влади і суд. Потім ратушу частково перебудували на дерев'яну кам'яну. Місто-фортеця героїчно вистояла напад турецько-татарського війська у 1676 році, за що Варшавський сейм звільнив мешканців Станислава від податків. Третя інкарнація ратуші постала у 1695-му. З метою підвищення обороноздатності міста її перебудували. Після цього вона отримала вигляд круглої вежі на кам'яній основі. Основа мала форму хреста, крила якого розходилися у напрямку кутів площі та чотирьох сторін світу. На четвертому поверсі п'ятиповерхової ратуші встановили годинник із чотирма циферблатами, а ще фігуру архангела Михаїла, що перемагає диявола у вигляді дракона. Згодом австрійці замінили Михаїла фігурою свого орла. Під портиком розташовувалася металева фігура єврея, який тримає буханку хліба із надписом «Один грош». Це символізувало дешевизну хліба у Станиславові. Цікаві факти про рідне місто. Рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Єврейські вибори. Сотню літ тому у єврейському Кагалі або релігійній раді владу міцно тримали два клани – Горовіци і Гальперни. З 18 представників дев'ятеро були представниками цих двох родин. Але не усі євреї були задоволені таким станом речей. Представники інтелігенції та бізнесу прагнули перебрати владу в свої руки. Зрозуміло, що ортодокси чинили їм запеклий опір, не гребуючи нічим. У 1900 році відбулися вибори до Кагалу. Від опозиції балотувався такий собі доктор Еліаш Фішлер. Він постійно перебував у залі для голосувань, аби уникнути фальсифікацій. Під час обідньої перерви його увагу привернула виборча урна. На перший погляд з нею було все добре, вузька щілина для карток, опечатана скринька. Проте доктора зацікавили невеликі шпарини у днищі скриньки. Він почав їх обстежувати і раптом виявив – дно рухається. Підступні гальперне горовіці планували таємно підкинути в урну бюлетені своїх виборчих прибічників і знову залишитися при владі. Тоді спалахнув гучний скандал. У справу втрутилося цісарсько-королівське намісництво у Львові, яке анулювало результати виборів. Невдовзі призначили нову релігійну раду, в якій пильний доктор Фішлер обійняв посаду заступника голови. Ось такі справи. Партизанський загін «Пантелярія». Як ви уявляєте собі партизанів? Комусь, на думку, спадають вояки з Української повстанської армії у кашкетах із трофейними шмайсерами. Хтось пригадує хлопців ковпака у вушанках із червоною стрічкою та ППШ. А між тим у Станиславові були свої партизани, причому такі, що не вписуються ні в один з канонічних образів лісових братів. Окупувавши місто, німці створили там єврейське гетто. Усіх його мешканців чекав один фінал – смерть. Але не всі змирилися із цим. Декілька молодих людей втекли у Карпати і створили там партизанський загін. Відомі імена деяких з його представників – Оскар Фрідлендер, дантист Креміцер, лікар Цімер. Найдивовижнішим було те, що керувала з'єднанням жінка – інженер Анда Люфт. Загін називався «Пантелярія» на честь доньки командира, яка народила у партизанці. Майже рік бійці загону протистояли німцям і навіть знищили шефа поліції Тауша. Але у 1944-му фашисти розгромили партизан. У бою загинула Анда Люфт і маленька «Пантелярія». Лише чотирьом людям вдалося вижити. Пласт у Станиславові.
Станиславів – моє улюблене місто. Так писав у своїх спогадах пластун 11-го курення імені гетьмана Івана Мазепи Юліан Редько. Великий вплив на шкільну молодь і на мене особисто мала пластова організація, яка утворилася у нашій гімназії у 1921-му. Ініціатором та керівником був професор Осип Левицький, розповідає Редько. Колишній сотник української Галицької армії був для нас ідеалом учителя та людини. Слова його спокійні, впевнені, пережиті, глибоко впадали у серце учня. Ідеям, винесеним з пласту, кожен залишився вірним на усе життя. До пласту приймали тільки тих учнів, які добре навчалися. Це була свого роду гвардія гімназії, яка в своїх одностроях виступала на різноманітних урочистих церемоніях. А гостювали на Станиславівщині часто поважні гості з різних куточків світу. А ще у пластунів була добра традиція творити добрі справи. І не на словах. Щотижня вихованці куреню звітували про виконані добрі вчинки і навіть склали таку пісню. Надходить вже тижневий звіт. Хто що зробив, давай одвіт. Коли робив ти все добро, хай стане прикладом воно. Для того, щоб вміти бачити справжнє обличчя велетнів, людям, що можуть стикатися з ними, треба, бодай, трішки піднятися до їхнього рівня і мати в собі хоча б щось з їхньої відваги. Олена Теліга. Фотографи Станіславова. Першими в історії фотографіями вважають дагеротипні зображення на срібній пластинці, зроблені французом Дагером у 1839 році. Процес такої фотозйомки був доволі виснажливим для замовника. Йому доводилося висиджувати під прицілом фотооб'єктива не менше 20 хвилин. До того ж, у дагеротипних студіях не використовувалося штучне освітлення, а тому часто замовники потерпали від сонячних променів. Інколи для більшої чіткості зображення обличчя людини ще й вкривали крейдою, а волосся посипали пудрою. Одна втіха, при такому фотографуванні можна було моргати очима. Проте популярною і масовою фотографія стала тільки після відкриття у 80-х роках 19-го століття способу фотографування на негативні фотоплівки. Тоді ж фотомистецтво прийшло і до Станиславова. А першим фотоательє у Станиславові вважають студію родини Еди, засновано ще у 1861 році. Також одним із найстаріших у нашому місті є фотоательє «Рембрандт». Воно з 1909 року і до наших днів розташоване на вулиці Січових Стрільців, 16. Ярмарки Станіславова. У грамоті Яна Казимира містові Станіславову надається дозвіл на щорічне проведення трьох ярмарків. 7 травня – у переддень Святого Станіслава, 8 вересня – перед святом Різдва Непорочної Діви Марії та 28 листопада – за день до Святого Андрія. Гомоніли ярмарки 4 тижні. Сигнал про початок торговиці сповіщав ратушний дзвін. Почувши сповіщення, усі хутенько збирали свої пожитки і гайда на ярмарок. А тут, як у вулику, гамірно та людно. Рідне місто стояло на вигідних торгових шляхах. Великий гостинець чи Волоський шлях з'єднував Львів з Чернівцями. Лисецький тракт прямував на Богородчани, Надвірну та Закарпаття. Тисманецький вів через Дністер на Поділля. Французький мандрівник Далерак у 1687 році писав: «Найбільшим та найгарнішим містом на Покутті є Станиславів. Ринок, будинки, мешканці та арсенал переважають усі інші міста Червоної Русі. Справедливо можна назвати Станиславів серцем королівства», – писав він. Біля фортеці було чутно італійську, німецьку, французьку, словацьку, угорську, татарську, а також турецьку, білоруську та шведську мови. Столи від товару аж вгиналися від багатства та розмаїтості. Тут і добротні гданські вози, вишукані закордонні сукні, маститі арабські коні. Особливо цінувалося сап'янове взуття. До речі, згідно із привілеєм Яна Казимира, ані мешканці міста, ані купці податків у королівську скарбницю не платили. Всі доходи чемно котилися у гаманці Потоцьким, а ще у міську скарбницю. Цікаві факти про рідне місто.
Рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Вольф Месінг. Після виходу у 2009 році фільму «Вольф Месінг», той, хто бачить скрізь час, ім'я цього ілюзіоніста та провидця стало доволі популярним серед широких верств населення. Між тим, майже невідомим залишився факт, що знаменитий телепат перебував у Івано-Франківську з виступом. Це трапилося у червні 1963 року. Тоді легенда радянської телепатії і гіпнозу завітала у наше місто та влаштувала зустріч із трудящими у залі готелю «Дністер». Хоча далеко не всі трудящі могли дозволити собі піти на Месінга, вхідний квиток коштував 3 карбованці, а на ті часи це була астрономічна сума. Крім того, аби уникнути провокаційних питань, до прикладу, чи буде ядерна війна з Америкою, зал густо заполонили гейбісти у штатському. Але, незважаючи на усі вжиті заходи, одне незаплановане питання все ж таки пролунало, викликавши сміх у глядачів. Якийсь старенький високогірний гуцул, що мислив глобальними категоріями, запитав ілюзіоніста таке. «Скажіть, будь ласка, товаришу Месінг, ото зараз у космос наші космонавти полетіли. Вони назад повернуться чи як?» Вольф Григорович заспокоїв старенького, запевнивши, що радянські космічні кораблі – найкращі у світі, і космонавти вже на підльоті. І пророк не обдурив. Невдовзі на Землю щасливо повернулися Валентина Терешкова і Валерій Биковський, які під час виступу Месінга перебували на орбіті. Зелений символ Станіславова. Станиславів розташований у зоні дубових лісів. Однак тут з давніх давен зазвичай садили липи. Запашні дерева росли та квітли на територію Палацу Потоцьких. За часів Австрійської імперії однією з престижних вулиць була Липова, нині Шевченка. На цій вулиці у 1868 році трапилася сумнозвісна мармулядова пожежа. За легендою, мешканка Липової готувала повидло. Замість того, аби пильно стежити за багаттям, господиня пішла потеревенити із сусідкою. Тим часом дмухнув сильний вітер, який підхопив жаринки і поніс їх на дах. Тоді дахи були не лише дерев'яні, а ще й просочені нафтою, аби не протікали під час дощу. У вогні згоріло півміста. Відбудовуючи місто від згарищ, магістрат озеленював його і для цього знову обрали липу. На світлині міської ратуші тих часів бачимо алею лип, які ростуть поблизу магістрату. Тож можна вважати, що саме липа є своєрідним символом нашого міста, так само як каштани для Києва. Один із перших істориків Садок Баронч писав, що липа приносила станіславцям велику користь. Тисячі бджіл живилися з квітів, а суцвіття слугувало як ліки. З кори плели взуття, а деревину використовували у господарстві та побуті. Баронч згадує, з південного боку гарна вулиця Липова, звідти медовий запах було чутно на усе передмістя. А рої працьовитих божих комах снували, збираючи пожиток і собі, і людям. За однією із версій, засновником Липової алеї вважають родину Потоцьких. Найдавнішим липам сьогодні 300 літ. Королівський посах. Ось справжній станиславівський анекдот початку минулого століття. Якось зустрічаються на єврейському цвинтарі два безхатьки. «Мої вітання, ось доньку заміж видав». «Та невже, а за кого?» «Та за файфля». «Це той файфль, який з більмом на оці?» «Файний зять». «А що дали в посах?» «Ох, не питайте, той гицель зідрав з мене живцем шкіру». Змушений був йому відступити цілу вулицю Казимирівську та ще пів Лелевеля. Слід додати, що Казимирівська – це вулиця Мазепи, а Лелевеля – привокзальна. Ось так. Ногавиця цісаря.
Жив собі австрійський імператор на ім'я Франц та під порядковим номером 1. Коли той помер, вдячні станиславівці встановили йому пам'ятник. Встановлений він на сучасному майдані Шептицького, який тоді мав назву Цісаря Франца. Навпроти пам'ятника була розташована державна гімназія. Як з'ясувалося пізніше, не усі гімназисти любили Цісаря. Одного чудового ранку 1881 року двірник, що прийшов прибирати площу, побачив, що з пам'ятником щось неладне. З голови бронзового цісаря звисав майже метровий ковпак, зроблений з ногавиці від підштанників. Обличчя, груди та скіпетр Франца І були вимащені гидкою жовто-коричневою фарбою, а це додало скульптурі монархічного вигляду. Для провінційного Станиславова це була неабияка подія. Звісно, цісаря миттєво відмили, а за даним фактом провели низку поліційних розслідувань. Щоправда, вони ні до чого не призвели. Лише багато років потому, коли вже не було ні пам'ятника, ні Австро-Угорської імперії, стало відомо, що це зробив студент Ігнатій Дашинський. Цікаво й те, що вже потім він став маршалком польського сейму, тобто спікером парламенту. Яйцегерб. Герби можна побачити не лише на лицарських щитах та державній символіці. Інколи геральдичні елементи використовують при оздобленні фасадів будинків. Зазвичай це орли, квіти, геометричні фігури. У нашому місті є кілька таких будинків. Серед них особливу увагу привертає помешкання під номером 3, що на вулиці Низовій. Воно розфарбоване у рожевий колір і не помітити його доволі складно. Так ось, помешкання раніше належало підприємцеві Талеру. Той починав свій бізнес як звичайний торговець, але з часом розбагатів настільки, що міг дозволити собі власну кам'яницю. Свій капітал він заробив на торгівлі яйцями. І саме тому цей символ життя красується у геральдичному картуші. Цікаві факти про рідне місто. Рідне місто. Найтепліші вітання – це програма «Рідне місто». Восьмигодинний робочий день. Коли до Станиславова прийшли так звані перші совіти, вони розгорнули бурхливу діяльність. Своїми головними досягненнями більшовики небезпідставно вважали безкоштовну освіту, медицину та восьмигодинний робочий день. Якщо перші два нововведення мешканці міста вітали, то від останнього станиславівці були явно не в захваті. Чому? Справа у тім, що за панської Польщі на більшості підприємств був встановлений 46-годинний тиждень, тобто по 8 годин у будні та до обіду у суботу. А ось у колишньому Радянському Союзі був лише один вихідний, і субота вважалася звичайним 8-годинним робочим днем. Отож, щосуботи після обіду місцеві пролетарії, замість того, аби йти у шинок, понуро шкандибали у виробничі цехи, пошепки згадуючи Леніна, Сталіна та найкращу у світі партію. Звісно, це жарт, але у кожному жарті лише дрібка жарту. Все інше – чистісінька правда. Карета для єпископа. В середині 18 століття майже усі релігійні громади Станиславова мали свої муровані храми. Поляки пишалися колегіальним костелом, вірмени – вірменською церквою, і навіть євреї спромоглися звести кам'яну синагогу. А ось українці чомусь мали лише скромну дерев'яну церкву Воскресіння. У радянські часи таку несправедливість пояснили пригніченням українського народу польськими католиками-феодалами. Однак правда набагато буденніша.
Греко-католицька громада понад усе хотіла збудувати свій мурований храм. Гроші збирали з усіх околиць, пожертви надходили навіть з Молдавії. І ось, коли позбирали потрібну суму, галицький офіціал Завадовський вирішив прогнутися перед вищим духовним керівництвом. Чомусь він вирішив, що храм почекає, а на всі гроші купив розкішну карету, яку подарував львівському єпископові. Той не зрозумів величі жесту і відмовився від подарунку. Довший час вона стояла у парафіяльній возовні, аж поки вуличні грабіжники не поцупили з неї усі коштовності. Метеостанція. У мікрорайоні Пасічна дуже важко не помітити громаду радіозаводу. До речі, це найвища відмітка над рівнем моря у Івано-Франківську. Побудова цього заводу пов'язана із цікавою історією. Так от, на початку 1970-х років постало питання про спорудження у місті нового промислового підприємства – радіозаводу. При цьому йшлося не лише про завод. Поруч мав постати цілий мікрорайон для робітників з крамницями, школами, дитячими садочками. Розглядали два місця – власне Пасічну та земельну ділянку поблизу злиття двох Бистриць. Останнє місце було не найкращим через болотисті ґрунти, відсутність під'їзних шляхів та віддаленість від міських комунікацій. Ділянка у Пасічній була ближче і кращою, але було одно «але». На отій самій найвищій відмітці над рівнем моря височила метеостанція. І найкращого місця для неї годі було й придумати. Саме через неї на оперативній нараді у обкомі почали схилятися до думки про будівництво заводу та мікрорайону у заболоченій місцевості поблизу Бистриці. Перед голосуванням слово попросив начальник Держархітектурної інспекції Володимир Куліш. Він рішуче виступив проти, перелічив усі недоліки обраної ділянки та переваги пасічнянських пагорбів. Але найвагомішим аргументом стала його остання фраза. Якщо знести оту метеостанцію, погода у Івано-Франківську не зміниться. З цим аргументом важко було сперечатися, і невдовзі у Пасічні почалося будівництво заводу. Руйнівна сила кохання. Колись на перехресті вулиць Галицької та Новгородської стояв старий, ще австрійський, триповерховий будинок. Майже сотню років йому нічого не бракувало, а десь у середині 70-х років він раптово завалився. До місця події екстрено прибула бригада пожежників, які рятували потерпілих з-під розвалин та відправляли до лікарні. Черговий лікар не очікував такої кількості поранених і розпорядився, поки не звільняться місця, розмістити одну вродливу панянку в одну палату разом із чоловіком. Через годину до лікарні примчав кремезний, розлючений дядько, який був законним чоловіком потерпілої і влаштував скандал. Чого б це? До його коханої у палату підселили якогось молодика. Лікар був мудрим чоловіком, спокійно вислухав гнівну тираду і чемно промовчав. Мовляв, для ревності не було жодних причин. Сестри Штерн. Є старий єврейський анекдот про Абрамовича, який раніше мешкав навпроти в'язниці, а тепер мешкає навпроти свого будинку. У нашому місті ця історія мала зовсім не смішне продовження. Триповерховий будинок номер 1 на вулиці Пилипа Орлика спорудили у 1938 році. Його власницями були сестри Штерн юдейського віросповідання. Проте довго господарювати у кам'яниці сестрам не судилося. Спершу її націоналізували перші совіти, які не визнавали право приватної власності. Але найстрашніше чекало попереду. У вересні 1941 року німці створили у Станіславі гетто. Усі євреї змушені були зриватися з обжитих місць і переселятися у Тисняву, відокремленого від іншого світу району. Не минула ця доля і тітоньок Штерн. За іронією долі, один із контрольно-пропускних пунктів, шлюзів, гетто розташовувався сам
храми навпроти кам'яниці сестер. Таким чином мешкали вони відтоді навпроти свого будинку. А от чи довго, хто зна. Цікаві факти про рідне місто.